Психологи стверджують, ранкова медитація від 15 до 60 хвилин допомагає регулювати хаотичність розуму. Оберіть ту, яка підходить саме вам, і наповніть свій ранок і день енергією. Також фахівці радять починати свій ранок із хорошої справи, адже приємно стартувати у новий день із усвідомлення, що ви вже зробили щось добре і корисне. Команда «Ранку» по-київськи своєю чергою запевняє, прокидаючись разом з нами, ви обов'язково зробите ваш ранок теплим, інформативним та наповненим тільки свіжими емоціями. Отож, на календарі маємо 10 жовтня, понеділок, і сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Електронне пенсійне посвідчення для переселенців, де та як його отримати у столиці. Про це ближче до 8-ї запитаємо у Світлани Глущенко, заступника начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Історії відкриття «Дніпро-ГЕС», міфи, які огортають гідроелектростанцію, та реальні факти. Про це поговоримо зі Станіславом Кульчицьким, головним науковим співробітником Інституту історії України НАН України. На що потрібно звернути увагу при виборі мороженої риби та як не натрапити на зіпсований продукт, нам розкаже Олена Сидоренко, професор кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торговельно-економічного університету. Наприкінці ефіру зустрінемось з заслуженим артистом України, актором та гумористом Юрієм Рудченком, з яким обговоримо його акторський шлях. Із сюжетів наших вигадливих журналістів ви дізнаєтеся про таке. Пошук роботи, основні правила та вимоги, як зміцнити свій імунітет восени та ще багато цікавого. За прямі включення сьогодні відповідає Іванка Слободянюк. Вона вже вирушила містом, аби розповісти вам про навчальну програму з планування міст, благодійний збір вторинної сировини та нововведення в київській підземці. Наразі свіжу добірку новин вже готова представити Юлія Боднар. Ми ж з Настею бажаємо вам теплого та доброго ранку і вже вирушаємо в бадьорий ефір понеділка. Доброго ранку. Про найактуальніші події минулої доби та сьогодення я готова розповідати просто зараз і традиційно почнемо із подій на фронті. Отже, протягом вчорашнього дня бойовики 10 разів обстріляли позиції українських військових на Донбасі. Як повідомили у прес-службі Міноборони, на Маріупольському напрямку терористи відкривали вогонь 8 разів, на Донецькому – двічі. Противник здійснив збройні провокації в районі Мар'їнки, Гранітного та Павлополя. При цьому російські найманці застосували кулемети, гранатомети і стрілецьку зброю. Згідно з повідомленням, на Донецькому напрямку поблизу Новгородського та Авдіївки українських бійців обстрілювали з БМП, кулеметів великого калібру, гранатометів і стрілецької зброї. Противник дався на збройних провокацій в районах Мар'їнки, Гранітного, Павлопіля, застосовуючи вогонь з кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Епіцентром подій за сьогодні залишається Широкіне. Тут укріплення сил АТО двічі обстріляли зі ствольної артилерії калібру 122 мм. У Рівному напередодні затримали російського шпигуна. Агент Головного розвідувального управління Генштабу Збройних сил Росії мав українське громадянство, але постійно проживав у Росії. Його завданням було завербувати офіцера штабу сухопутних військ ЗСУ та отримати від нього секретні документи щодо бойової підготовки, озброєння та інших військових таємниць. Утім, український військовий службовець не спокусився на гроші та пропоноване російське громадянство. І отримавши від ГРУ пропозицію, доповів до Служби безпеки України. Шпигуна затримали на гарячому під час отримання підставної флешки з інформацією. Російська Федерація пустить консула України до незаконно затриманого та арештованого українського журналіста Романа Сущенка лише 14 жовтня. Про це повідомив глава МЗС України Павло Клімкін. За його словами, затриманому практично добу не давали їжі та води. Клімкін наголосив, те, як Росія поводиться із журналістом, знущання, яке межує з тортурами. Як відомо, кореспондент «Укрінформу» Роман Сущенко був затриманий 30 вересня у Москві. Його звинуватили у шпигунстві, заявивши, що він нібито є співробітником Головного управління розвідки Міноборони України.
Напередодні на вулиці Грушевського біля стадіону «Динамо» сталася автомобільна аварія, внаслідок якої водій розтрощив пам'ятник Герою Небесної Сотні. За попередніми даними, водій білого «Мерседесу» не впорався з кермуванням і врізався в пам'ятник Герою Небесної Сотні Михайлу Жизневському. Після цього іномарка зачепила «Фольксваген». Удар був настільки сильним, що автівок спрацювали подушки безпеки. Із наближенням холодів на Україну насувається гонконгський грип. Для українців відносно новий штам. Він вражає переважно дітей та людей похилого віку. Прогнозовано, грип до нас дістанеться вже у грудні. Уберегтися від нього або послабити його дію можна за допомогою щеплення. Але вакцини проти нового вірусу в Україні поки що немає. Медики сподіваються, що з'явиться вона найближчими днями, бо щороку її зазвичай постачають у жовтні. Зробити щеплення люди встигнуть до середини грудня, зазначають медики. А поки що варто зміцнювати імунітет за гартуванням, якісним харчуванням і відпочинком, оскільки епідемії починаються переважно з дитячих колективів, для малечі особливі поради. Привчаю там дітей, особливо після відвідування там школи, дитсадочків, навіть промивати носоглотку. Можна звичайною водою, можна там фізіологічним розчином чи підсоленою водичкою. Безумовно, антибіотики навіть на всі ці 200 вірусів не діють. Це мінімальні наслідки, а максимальні – це те, що виробляється антибіотикорезистентність у людей, і потім дійсно, коли розвивається вже бактеріальна інфекція, то тоді вже не діють ці звичайні антибіотики. Ми знаємо, ми очікуємо 3 вакцини на ринку. Це традиційно ваксигрип, традиційно інфлувак. Між іншим, минулого року його не було. І ще вакцина, якої ще не було на ринку, це GC-Flu, корейська вакцина. Сьогодні у київських школах, поліклініках, дитячих садках та інших закладах соціального напрямку розпочинається опалювальний сезон. Відповідне доручення мер Києва Віталій Кличко дав ПАТ «Київенерго» та ТОВ «Євророконструкція» через похолодання. Голови районних адміністрацій, директори департаментів освіти і науки, а також охорони здоров'я несуть персональну відповідальність за підключення закладів соціальної сфери та належний температурний режим в них, наголосив міський голова. На сайті «Київенерго» з'явився сервіс попереднього онлайн-запису до центру обслуговування клієнтів компанії. Наразі онлайн-сервіс працює у режимі пілотного проекту лише для центру обслуговування на вулиці Волоській, 42, і лише для побутових споживачів. Після успішного тестування подібну можливість буде відкритою для інших центрів обслуговування клієнтів. До слова, час роботи центрів на вулицях Закревського, 14, Мельникова, 31, подовжено до 21 години. І ще 4 центри працюють по суботах. На вулиці Маршала Тимошенка, 18, Жилянський, 83/53, на вулиці Драгоманова, 40 та Закревського, 14. Графік роботи подовжено для зручності користувачів. Цієї неділі у столиці вже в 7-му відбувся Київський міжнародний марафон – головна бігова подія року в країні. Щороку кількість учасників цих змагань більшає. І напередодні на столичних вулицях змагались близько 7 тисяч осіб, з яких близько 700 – гості з інших країн. Дистанції пропонували на будь-які смаки – від 100-метрівки для дітей до, власне, марафонських – 42 кілометрів, 195 метрів. І хоча на Київському марафоні і встановлено призовий фонд 78 тисяч гривень, основна його функція не спортивна, а соціальна. Зокрема, організатори планували зібрати на благодійність рекордну суму – 550 тисяч гривень. Учасників найбільшої дистанції власним прикладом надихав київський міський голова. Перед стартом на 42 кілометри Віталій Кличко привітав спортсменів та особисто дав відмашку. Сам же мер вирішив пробігти 2 кілометри. Не буду бігти на перемогу, я дам можливість, я вже багато чого вигравав в своєму житті, і дам можливість вигравати, не хочу забирати. Але з великим задоволенням прийму участь і закликаю всіх також приймати участь, тому що найголовніше, що у нас є, це здоров'я. Дуже гарні емоції, і для цього нема поганої погоди. Тобто, хтось буде скаржити, що сьогодні дощ, що не так тепло, що вітер. Ні, погода дуже добра. І буде жарко. Через пів кілометра буде всім жарко. Про погоду взагалі не думав. Ну, це не то, на що потрібно звертати увагу. Все круто, все на вищому рівні. Вітер нормальний. Рекомендую, всі, хто сьогодні не прийшли,
Вы реально много потеряли. Приходите в следующий раз. Будь-які затори та перекриття можна з легкістю подолати велосипедом. Вид транспорту, про який все частіше згадують і на який покладають великі сподівання не тільки громадяни, а й міська влада. У найближчі 5 років у столиці облаштують 450 кілометрів веломаршрутів. Про це стало відомо під час першого публічного обговорення концепції розвитку двоколісної інфраструктури міста. Майбутній план шляхів та поетапні кроки з його втілення презентували у департаменті містобудування та архітектури. Долучитися до розробки документа дозволили всім охочим. Шанси у тих, хто не зміг приєднатись, ще будуть. У столиці проведуть іще 2 публічних обговорення концепції. А розробляють її спільно Київський центр розвитку міського середовища та Асоціація велосипедистів Києва. Сьогодні розроблена концепція, яка, по суті, нам показує, якими коридорами мають пройти основні веломаршрути. Має бути ціла мережа, яка дозволятиме пересуватися велосипедистам і почувати себе як вільний і рівний учасник дорожнього руху. Наша ціль, насправді ціль розробки цієї концепції – це зменшення автомобільного руху в місті Києві, навантаження на екологію, навантаження на шляхи, навантаження взагалі на місто автомобільним транспортом. Треба популяризувати велосипеди, треба зробити їх зручними, треба зробити, щоб людям було зручно і щоб вони хотіли користуватися цим видом транспорту. Ось такими були новини цієї години. Більше матимете змогу почути рівно о 8:00. Ну а просто зараз слово бадьорим Денису та Насті. Дякуємо тобі, Юлічка, за добірку такої найсвіжішої та найважливішої інформації на цю годину. Побачимось рівно о 8:00. Звісно, будемо тебе чекати. Ну а ми з задоволенням розпочинаємо наш ефір понеділка, 10 жовтня. Вітаємо усіх із початком нового робочого тижня і вже традиційно стартуємо у новий день із цікавої та позитивної інформації. Отже, у мережі з'явилося відео, на якому жінка відганяє від свого собаки крокодила за допомогою шльопанця. Інцидент стався в австралійському національному парку Какаду біля річки Іст-Алігатор, яка відома великою популяцією крокодилів. Хижак зацікавився собакою, яку жінка вигулювала на березі водойми. Власниця песика швидше за все не усвідомлювала, на який ризик іде, дратуючи алігатора подібною поведінкою. Вона зняла з себе взуття і почала плескати ним по руці, видаючи гучні звуки. Утім, крокодил відреагував, розвернувся і поплив. Опісля інциденту доглядачі парку зазначили, жінці пощастило, що алігатор не накинувся на неї. Адже до цієї річки не рекомендується підходити із дітьми і тваринами, оскільки крокодили блискавично реагують на потенційну здобич. На щастя, все обійшлося, а вчинок жінки – яскравий приклад справжньої дружби між господарем і його улюбленцем. Отож, і ви не шкодуйте ані сил, ані часу на спілкування зі своїми тваринками. Вони ж натомість обов'язково вам віддячать. Ми тим часом будемо рухатися далі. І далі традиційно в нашому ефірі свіжа порція новин. Отже, новий генеральний секретар ООН, яким найімовірніше стане Антоніо Гут'єреш, надаватиме більш активну підтримку Україні, ніж чинний генсек пан Гімун. Таку думку висловив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко. За його словами, саме Антоніо Гут'єреш зможе повернути керівнику ООН лідерські якості, яких не вистачало останніми роками, зокрема у питаннях, що стосуються конфлікту на сході України та щодо анексу Криму. Нагадаємо, на голосуванні за кандидатів на виборах генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй Гут'єреш отримав 13 голосів за і жодного проти, тож має усі шанси очолити організацію. Уряд дав можливість громаді ефективно реалізовувати життєво необхідні проекти, передавши на місця повноваження розпоряджатися фінансовими ресурсами. Про це заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Прикладом успішної децентралізації очільник уряду назвав місто Червоноград Львівської області. Надходження до міського бюджету за перше півріччя цього року склали понад 220 мільйонів гривень, а це на 38% більше, ніж минулоріч. Таке збільшення коштів дозволило громаді провести енергомодернізацію, ремонт доріг і тротуарів, освітлення вулиць, наголосив Володимир Гройсман і додав, що ця реформа децентралізації дає можливість українським містам стати по-справжньому успішними.
Російські зірки, які виступають у Криму із концертами, мають автоматично потрапляти до санкційного списку із забороною в'їзду до України. Таку думку висловила перший заступник голови Верховної Ради Ірина Геращенко. За її словами, питанням незаконного перетину українського кордону громадян Росії повинна займатися Служба безпеки України. А російським співакам, які їдуть з гастролями до України, співробітники СБУ мають одразу в Борисполі вручати повідомлення про порушення законів України. У польському Кракові на стадіоні розгорнули найбільший прапор України у світі. Таку акцію організувала Федерація футболу України, аби підтримати бійцівський клуб, бійцівський дух наших футболістів та настрій вболівальників перед початком кваліфікаційного матчу чемпіонату світу 2018 між збірними України та Косово. Зауважимо, прапор має розміри 60x40 метрів та занесений до Книги рекордів України. За останні два роки стяг був розгорнутий у понад 20 українських містах. Полотно ще символізує єдність та неподільність України. Матч між українцями та косоварами завершився з рахунком 3-0 на користь нашої збірної. Традиційно в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 25 гривень і 84 копійки євро, 28 гривень і 78 копійок, а російський рубль – 41 копійку. Готівковий курс банків має наступний вигляд. Американський долар купівля – 25 гривень 75 копійок, продаж – 26 гривень 7 копійок. Євро купівля – 28,58, продаж 29,18. Російський рубль купівля 38 копійок, а 41 копійка продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом Finance.ua. Отже, у нас сьогодні понеділок, 10 жовтня, і за церковним календарем нині вшановується пам'ять преподобного Саватія Соловецького, одного з засновників Соловецького монастиря. У народі ж Саватія називали бджолярем, і говорили, що 10 жовтня небесний покровитель бджіл закриває вулики на зиму, а тому потрібно завершити всі роботи, пов'язані з бджільництвом. Дітям воліли помолитися святому Саватію, оскільки бортництво і бджільництво вважалися справою, яка вимагає абсолютної моральної чистоти. Наші предки про цей день говорили. Бджолина матка відносить ключики від літа у далекі краї. А ще у давнину помітили, якщо на Саватія гримітиме, то зима буде безсніжною, короткою і м'якою. Чи чула сьогодні грім наша Іванка Слободянюк? Про це запитаємо у неї просто зараз, адже вона вже на зв'язку зі студією. Отже, Іванко, привіт! Дощ таки не припиняється. А грім тобі довелося чути чи ні? Можливо, не сьогодні вранці, можливо, вночі, власне, розповідай. Доброго ранку, студіо, доброго ранку, любі глядачі. Грім не чула, але, можливо, він дощ не припиняється. Але я вважаю, що це не завадить людям, не зіпсує їм сьогодні настрій. Тому що головне – це просто знайти гармонію у собі. Якщо ви віднайдете гармонію у собі, то ви тоді зможете знайти гармонію навіть у такій погоді. Отож, я в першу чергу бажаю всім позитивного та гарного настрою. І також я обіцяла, що буду вам розкривати таємницю одного імені. І сьогодні іменини у Дмитра. Отож, ми вітаємо усіх, кожного Дмитра. От, і також розкажу трішки саме про це ім'я. Якщо у вас є знайомі на ім'я Дмитро, то це дуже добрі, дуже такі вічливі, дуже прекрасні люди. Вони дуже позитивні, енергійні і дуже повані. Дмитро звик у цьому житті бути усьому першим. Тому якщо у вас є такі друзі, ви можете бути в них впевнені. А також, можливо, ви сьогодні думали, як назвати свого синочка. Тому можете йому обрати ім'я Дмитро. Студія. Дякуємо тобі, Іванко, за таке, як завжди, позитивне включення. Чекаємо на твої наступні включення із нетерпінням. Я ж нагадаю, що це була наша Іванка Слободянюк з інформацією про погоду у столиці станом на цю мить, якою ж вона буде упродовж дня і по всій території України. Про це розповім вам просто зараз. Отже, сьогодні на заході переважатиме сонячна погода без опадів. Лише у Волинській та Рівненській областях синоптики прогнозують сильний дощ. Температура повітря вдень становитиме плюс 13, вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 5. Рухаємося далі і переходимо на північ України. Тут можливі зливи. Повітря вдень становитиме 12 градусів тепла. А ось вночі температура у Житомирській, Чернігівській та Сумській областях опуститься до позначки плюс 5.
8. Рухаємося далі. Тепер на схід. Мешканців цієї частини України сьогодні тішитиме яскраве сонечко. Повітря вдень прогріється до 15 градусів тепла. Вночі, як бачимо, буде прохолодніше, лише 8 із позначкою плюс. Що ж у нас на півдні? На півдні пануватиме безхмарна погода без опадів. Температура повітря протягом дня сягатиме рекордних наразі 16 градусів із плюсом. Вночі стовпчик термометра покаже плюс 10. Ну і нарешті про погоду у Києві, у нашій рідній столиці. Сьогодні синоптики прогнозують похмуру синоптичну ситуацію. Вдень та вночі можливі сильні дощі, температура повітря. Вдень становитиме плюс 11, а вночі плюс 7. Менше з тим, нехай жодна погода не завадить нікому у їхніх здійсненні їхніх планів. Тим паче, як сказала наша Іванка Слободянюк, сьогодні День Янгола відзначають усі, хто має ім'я Дмитро. Тож гарно вам відсвяткувати, нехай, звісно, погода не стане на заваді. В Етанжині ПА посеред міських вулиць танцюристи Одеського оперного театру в рамках фотосесії влаштували танцювальний флешмоб прямо у середмісті. Таким чином артисти балету доєдналися до міжнародного проєкту «Балерина Проджект», який присвячений поширенню та популяризації балету за допомогою фото і відео. Танцюристи у Південній Пальмірі пробіглися усіма центральними вулицями міста. Танцювали навіть на пішохідних переходах та на пляжі. Одеському фотографу Андрію Станко вдалося органічно поєднати грацію танцюристів з колоритом одеських вулиць. Отож, поки Одеса своїх мешканців та гостей вражає балетними па, Київ також має насичену програму «Усі деталі в культурній столиці». Колекцію робіт видатних українських художників Глущенка, Шишка, Бурлюка, Зарецького, Коткова, Ройтворда, Тістола покажуть у галереї М17. Тут триває відкрита передаукціонна виставка робіт класичного, андеграундного і сучасного мистецтва Classic Underground Contemporary. Усього в експозиції представлено 124 роботи. Поглянути на полотна можна до 12 жовтня. Вхід вільний. У галереї «Триптих Арт» триває виставка Анатолія Криволапа «Українські Карпати». Зазвичай головний класик вітчизняного сучасного мистецтва пише пейзажі, побачені в рідній Засуповці, за сотню кілометрів від Києва. Однак за останній рік художник, не раз відвідавши Карпати, створив серію полотен з гірськими пейзажами. Виставка триватиме до 18 жовтня. Вхід вільний. Щербенко арт-центр представляє проєкт молодого художника з Ужгорода Руслана Тремби «Він там, де ми». Митець любить експериментувати з техніками, проте в новому проєкті надав перевагу традиційній формі – класичні живописні полотна. А експериментує Тремба зі смислами, розмірковуючи про сакральність, закладено фольклорні символи і про далеку від раціонального мислення містику наївного народного мистецтва. Виставка триватиме до 5 листопада. Вхід вільний. У кінотеатрі «Київ» тривають Дні польського кіно. Традиційно в програмі представлено найкращі польські фільми, створені протягом останніх 2 років. Глядачі зможуть познайомитися із новими роботами режисерів, зокрема Кшиштофа Копчинського, Кінги Демської, Малгожати Шумовської і Даріуша Гаєвського. Триватиме фестиваль до 11 жовтня. За цінами на квитки та розкладом сеансів стежте на сайті кінотеатру. Волошин Гелері пропонує відвідати експозицію Олександра Бабака «New Paintings». У рамках експозиції покажуть саме те, що заявлено в назві – свіжі полотна класика вітчизняного живопису. А в останній рік Бабак захоплювався експресивними пейзажами. Ще одна причина відвідати виставку – оцінити новий простір галереї. Виставка Бабака триватиме до 19 жовтня. Вхід вільний. У театрі імені Лесі Українки сьогодні покажуть п'єсу Айвона Мейчела «Бабине літо». Смішна та зворушлива історія 3-літніх жінок, котрі живуть у Нью-Йорку. Вони найближчі подруги вже багато десятиліть. Проте щоразу їхня зустріч – це карнавал емоцій та незвичних ситуацій, в яких проявляються 3 абсолютно різні характери. Постановка спектаклю обіцяє, що майстерність акторів відкриє тонкощі типажу кожного героя, а прекрасні костюми, музика та декорації створять незабутню атмосферу. Початок вистави о 19-й, вартість квитків від 40 гривень.
Деякі професії, які раніше можна було тільки уявити або побачити у фільмах про далеке майбутнє, сьогодні стають реальними та надзвичайно затребуваними. Одна з таких – архітектор доповненої реальності. Фахівець у цій сфері має не лише збудувати новий світ, а й наповнити його різноманітними можливостями та емоціями. Бо ж вже зараз технології доповненої і віртуальної реальності використовуються не тільки для розваг, а й для лікування людей. Також, за прогнозами учених, незабаром стануть надзвичайно запитуваними фахівці з альтернативних валют, які зможуть запропонувати нові електронні гроші на зразок біткоїнів, а також зможуть розібратися у коливанні обмінного курсу валют, навчитися передбачати його поведінку і, головне, отримувати прибуток за допомогою винайдених альтернативних грошей. І хоча цих спеціальностей ще немає у переліку доступних професій, міські центри зайнятості все ж мають, що вам запропонувати. Головне, за словами фахівців, не боятися опановувати нову професію та підвищувати свою кваліфікацію. Доступний нині ринок праці досліджували наші журналісти. Я шукаю в течінні вже года роботу, я не можу знайти. Де я устраюсь, там устраюсь, во-первых, неофіціально. А во-вторых, дуже низькі заробітні плати, а в-третьих, ніяких условий, і ти ніяких прав не маєш, нічого. Таких історій, як розповіла пані Наталя, тисячі. Як зазначають експерти, наразі на ринок праці продовжують впливати економічна та політична ситуація в країні. Окрім цього, складнощі викликає і висока конкуренція. У Києві у середньому 3 кандидати на одне вакантне місце. Не користуються попитом, як і раніше, юристи, економісти, бухгалтери та фінансисти. Загалом важко знайти роботу молодим спеціалістам та менеджерам вищої ланки. А найбільше вакансій в таких сферах, як IT, продаж, адміністративний персонал та робочі спеціальності. Фахівець зазначає, роботодавця сьогодні не цікавить кількість дипломів та назви вишів. Увагу звертають на реальні навички та компетенцію пошукачів. На сьогоднішній день, щоб бути конкурентноспроможним, щоб отримувати хорошу зарплату і мати роботу в достойній компанії, треба реально над собою гарно працювати, постійно вдосконалюватися, читати професійну літературу, проходити курс перекваліфікації чи підвищення кваліфікації. Саме цим і радять займатися громадянам, які тимчасово безробітні. А за статистикою Київського міського центру зайнятості, таких у столиці на сьогодні зареєстровано близько 13 тисяч осіб. У відомстві розповідають, офіційно зареєстровані безробітні не лише отримують матеріальну допомогу на час пошуку для них відповідних вакансій, а й можливість безкоштовного підвищення кваліфікації або перекваліфікації взагалі. В цьому році столична служба зайнятості і 15 навчальних закладів різних рівнів акредитації міста Києва уклали договори про навчання наших безробітних за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Ці навчальні заклади пропонують понад 100 напрямків професійного навчання. Це такі курси, як фінансовий аналітик, маркетолог, 1С, як підвищення кваліфікації, так? Створення та супроводження веб сайтів, водій, кухар, закрійник, якщо говорити про робітничі спеціальності, фахівець соціальної роботи. А от для тих, хто ще визначається, яку професію обрати та за яким фахом навчатись, спеціалісти радять звернути увагу на IT-сферу та агросектор, оскільки є передумови говорити, що ці галузі будуть розвиватись найближчі 5-10 років. Проте, на думку експертів, перш за все потрібно опиратись на власні амбіції у виборі професії, тому що, займаючись улюбленою справою, легше досягти успіху. Ось такими традиційно насиченими та цікавими були перші 30 хвилин нашого ранку по-київськи. Далі працюємо у такому ж темпі і говоримо про наступні теми. Скільки років виповнилося найстарішому куту у світі? А також який пам'ятник пухнастику з'явився у Стамбулі? У яких потягах столичного метрополітену з'явилися камери відеоспостереження? Про це знає наша Іванка Слободянюк і розкаже під час прямого включення. Електронне пенсійне посвідчення для переселенців. Де та як його отримати у столиці? Про це ближче до 8-ї години запитаємо в Світлани Глущенко, заступника начальника головного управління Пенсійного фонду України у місті Києві. Отже, обов'язково буде цікаво, тому не перемикайте і залишайтеся з нами.
прекрасного і неймовірного раночку всім, хто цей день, понеділка, 10 жовтня, розпочинає разом з нами у компанії «Ранку по-київськи». Ну, власне, Денисе, досить часто в нашій програмі ми розповідаємо цікаві, ба навіть кумедні випадки із життя різноманітних тваринок. І надзвичайно часто згадуємо про котів. А я ніяк не могла в тебе спитати, не було нагоди, чи любиш ти котів? Можливо, даремно ми все показуємо про котів, тобі не подобається? Ні, просто обожнюю, якщо чесно, котів. У мене навіть є кіт, його звати Кузя. Ну, як звати свого кота, я промовчу. А ось якщо обирати, кіт чи собака? Кіт. Скоріше за все, кіт. Це добре. Ось, знаєш, ми належимо до тієї когорти людей, які більше обожнюють люблять котів. Так. А мені ось подобається, що, знаєш, котяча психологія. Можна в інтернеті знайти безліч різноманітних там картинок і жартів на цю тему. Мовляв, не ми, люди, господарі котів, а прислуга для котів. Мовляв, так вони нас сприймають. І з одного боку це смішно. А ось з іншого подібна філософія допомогла американському пухнастику відзначити 31 рік. За людськими мірками, найстарішому коту у світі виповнився 141 рік. Власники кота, американці Ліза і Ян Фінлі, взяли Натмега в 1990 році вже досить дорослим. Йому тоді було 5,5 років. Минулоріч Натмег пережив інсульт. Тепер господарі пильно стежать за його здоров'ям. Зокрема, щотижня запрошують ветеринарів. Вік Натмега дає можливість занести його до книги рекордів Гіннеса як найстарішого кота планети. Але для цього необхідно надати всі підтверджуючі документи. За словами господарів, зараз вони з юристами працюють над цим. Ну, не менше за американців люблять пухнастиків у Туреччині. Отже, у Стамбулі відкриють пам'ятник задумливому коту. Свого часу у місті мешкав кіт на прізвисько Томбо, який любив задумливо сидіти, спираючись однією лапою на бордюр. Завдяки цій позі про Томбо знали в усьому світі. Проте 1 серпня пухнастик помер. Після цього користувачі мережі запустили петицію, в якій вимагали від місцевої влади поставити пам'ятник коту. Через 2 місяці Томбо увіковічнили. Скульптор Севал Шахін вирішив не чекати рішення влади і сам створив скульптуру. Ну, ми ж також далі не будемо зволікати і за мить пропонуємо свіжу порцію новин. Отже, сьогодні у столиці розпочнеться подача тепла до лікарень, поліклінік, шкіл, дитячих садків та інших соціальних закладів за індивідуальними заявками. Відповідне доручення дав напередодні київський міський голова Віталій Кличко, інформує прес-служба КМДА. Рішення щодо включення опалення зумовлено різким похолоданням і зниженням середньодобової температури. У столиці в міжнародному марафоні взяли участь понад 6 тисяч людей з 49 країн світу. Як повідомила прес-служба КМДА, перед початком 7-го київського міжнародного марафону та благодійного забігу «Здійснюючи мрію», очільник у столиці Віталій Кличко зауважив, що все більше людей долучається до активних занять спортом. І навіть дощова погода не завадила проведенню масштабного спортивного заходу. Кошти від реєстрації у благодійному забігу на 2 кілометри «Здійсни мрію» планують направити на лікування Софії Жилі. Дівчинка вже перенесла 30 операцій і потрібні ще декілька, наголосили у столичній держадміністрації. Рухаємося далі. Столична адміністрація передбачила понад 15 мільйонів гривень на виплати 20 тисячам киян із нагоди Дня захисника України. Як повідомили у прес-службі КМДА, по 750 гривень отримають члени родин осіб, загиблих під час Революції Гідності. Також допомогу виплатять неповнолітнім дітям, батьки яких загинули під час Майдану та внаслідок бойових дій на Донбасі. Окрім того, по 500 гривень отримають кияни, члени сімей померлих або зниклих безвісти учасників АТО. Сервіс попереднього онлайн-запису до Центру обслуговування клієнтів з'явився на сайті «Київенерго». Як роз'яснили у прес-службі компанії, відтепер не потрібно гаяти час на очікування в черзі. Натомість у будь-який час доби можна записатися на прийом до фахівця, обравши зручний для себе час і день візиту. Наразі онлайн-сервіс працює у режимі пілотного проєкту лише для Центру обслуговування на вулиці Волоській, 42, і лише для побутових споживачів. Після успішного тестування подібну можливість буде відкрито і для інших центрів обслуговування клієнтів «Київенерго», повідомили у прес-службі компанії. Українка Дарина Зевіна завоювала золоту та срібну медалі на етапі Кубка світу з плавання, який відбувся в Дусі. Наша спортсменка виграла золото на дистанції 200 метрів на спині. Українка фінішувала із результатом 2 хвилини 1 сота секунди. Срібну нагороду Дарині Зевіні вдалося взяти на дистанції 50 метрів на спині. Нагадаємо, раніше Дарина Зевіна виграла золоту медаль на етапі Кубка світу у Пекіні.
У всьому світі жителі більше 200 міст користуються таким громадським транспортом, як метро. Історичний факт свідчить про те, що саме в Лондоні відкрився перший метрополітен на кінній тязі. І сталося це 10 січня 1863 року і носив назву «Метрополітен Лайн». А з 4 листопада 1890 року там почав функціонувати перший у світі метрополітен. Другий метрополітен в історії – афінський. Найперша і протягом 129 років єдина лінія відкрилася 1869 року 27 лютого. І ще дві лінії були прокладені лише у 2000 році. Своєю чергою київська підземка продовжує дивувати нововведеннями. І про одне з таких вже готова розповісти наша журналістка Іванка Слободянюк. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Що ж, вітаємо тебе, Іванко. Розповідай, що нового в київському метрополітені. І знову доброго ранку, студію. Доброго ранку, любі глядачі. Що нового, Денисе? Влаштували камери відеоспостереження на трьох різних гілках метро у трьох вагонах. І вони зараз знаходяться саме в тестовому режимі. А вже більш детальніше саме про тестування цих камер та як вони працюють, розповість радник начальника метрополітена Наталя Микогон. Доброго ранку, Наталя. Доброго ранку всім. Так, дійсно, в рамках впровадження програми Wi-Fi, я нагадаю, що Wi-Fi вже працює на 11 станціях. Одним з етапів реалізації цього інвестиційного проєкту є встановлення відеокамер в вагонах метрополітену. І на сьогоднішній день ми облаштували вже 3 потяги, які їздять на різних гілках і в тестовому режимі збирають дані для того, щоб їх опрацювати. Що я маю на увазі? Ми перевіряємо зараз, наскільки якісно працює обладнання, наскільки якісно проходить зв'язок, поступає сигнал, яке це зображення, чи вистачає тої якості поліції, оскільки дані передаються напряму в управління поліції для їх обробки. І ми дуже, що цей крок, коли проект буде введено вже в експлуатацію, значно підвищить безпеку метрополітені, тому що кияни знають, що у нас були і, на превеликий жаль, інколи продовжуються анонімні дзвінки про мінування, а також затримання людей з достатньо небезпечними предметами, такими як гранати, ножі і інші речі. Що ж, дякуємо вам, пані Наталю. Іванко, ми дякуємо і тобі. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Іванка Слободянюк, котра розповіла про камери відеоспостереження, які з'явилися у вагонах київської підземки. Ранок по-київській триває, ми продовжуємо першими дізнаватися про актуальні події і повідомляти вам про усе найважливіше, що відбулося у столиці та загалом в Україні. Втім, не оминаємо і важливих тем, які хвилюють зараз кожного українця. Щоранку ми відслідковуємо останні новини з передової на сході нашої держави. І саме цим можемо вже зараз поділитися, адже з нами на прямому зв'язку речник штабу АТО Віктор Шубець. Пане Вікторе, вітаємо вас. Чи продовжують російські окупаційні війська порушувати режим тиші та як загалом минула ніч у зоні АТО? Пане Вікторе, доброго ранку. Пане Вікторе, чи чуєте ви нас і чи чули ви запитання, котре поставила студія? На жаль, поки не маємо зв'язку із речником штабу АТО Віктором Шубацом, але сподіваємося, що найближчим часом він з'явиться, і ми обов'язково повернемося до цієї теми. Вони обережні у справах, котрі стосуються грошей та у ділових зв'язках. Вміють правильно розпоряджатися фінансами і вкладати кошти у дійсно виграшні справи. Вони – це Терези, котрі народилися 10 жовтня. Це люди насамперед дуже розважливі, володіють аналітичним складом розуму, за допомогою якого роблять бізнес процвітаючим. А відтак їхня сім'я не буде ніколи ні в чому потребувати. Терези, котрі з'явилися на світ 10 жовтня, здатні не просто вирішити проблему, але й направити всі свої вміння на те, аби ця проблема більше ніколи не виникала. А ще вони більшою мірою цікавляться роботою, бізнесом і вважають, що зайві емоції відволікають. Утім, водночас вони вразливі, володіють розвиненою уявою і романтичною натурою. Такі люди прагнуть створити затишок. Навіть якщо їхні кошти обмежені, вони будуть намагатися зробити власну оселю красивою та стильною.
Серед відомих особистостей, народжених цього дня, італійський композитор, автор опер «Ріголетто», «Травіата» та «Аїда» Джузеппе Верді, український поет і літературознавець Михайло Драйхмара, британський драматург, лауреат Нобелівської премії з літератури 2005 року Пінтер Гарольд. Отже, про те, що пророкують зорі нинішнім іменинникам і не лише їм, розкажемо за мить у нашому, як завжди, позитивному та достовірному гороскопі. Овни. Зорі віщують непростий день, тому виконуйте тільки справи, в які впевнені на 100%. Уважно підходьте до вирішення нагальних питань. Тільці. День обіцяє бути вдалим, проте вам варто уникати активності та емоційності у справах, які вимагають уважності, адже є ризик наробити помилок. Близнюки. Можливі різкі зміни у графіку роботи. Будьте готовими до непередбачуваних ситуацій, аби бути в курсі всього, що відбувається навколо вас. Раки. Зорі радять сьогодні зайнятися самоосвітою та розвитком талантів. Вдалий день буде для проведення важливих переговорів та укладання договорів. Леви. Цього дня намагайтеся покладатися на власний досвід та знання. Поради колег та близьких можуть завести у глухий кут. Ви краще знаєте, що робити. Діви. Хороший час для розвитку романтичних стосунків з коханою людиною. Оцінюйте власні можливості та дійте рішуче. Терези. Зорі віщують неймовірні повороти в долі, тому радять бути уважними під час роботи, особливо з документами, адже через помилку можуть бути неприємності. Скорпіони. Вдалий час для заведення нових знайомств. Сміливо відправляйтесь в подорож і гарний настрій буде забезпечено на цілий день. Стрільці. Упевненість у собі та своїх можливостях допоможуть звести до мінімуму негативні моменти цього дня. Дійте рішуче та беріть ініціативу в свої руки. Козероги. Незавершені справи вимагатимуть від вас максимум сил. Зосередьтеся та не відволікайтеся на дрібниці. Так робота піде легше та продуктивніше. Водолії. Ймовірно, вам доведеться змінити плани на день та взяти на себе додаткові зобов'язання. Не соромтеся просити про допомогу, адже самотужки все виконати буде складно. Риби. Сьогодні вам варто зупинитися та трохи перепочити. Подумайте про те, що вже зроблено, та передивіться плани на майбутнє. Можливо, ви знайдете новий підхід до справи. Ось і не тільки пора поезії та теплого чаю, а й, на жаль, різноманітних захворювань, пов'язаних зі зниженням температури. Медики запевняють, аби не наразитися на застуду, потрібно загартовуватися. От, Денисе, чи загартовуєшся ти? От, знаєш, зранку вмиваюсь холодною водою і, до речі, кожного року на водохрещу купаюсь у полонці. І це все. І це все. А в дитинстві, можливо, там мама спеціально тебе робила, знаєш, повітряні ванни на холодному повітрі. Я просто повітрі. Дуже тепло любив і якось до цього не доходило. А тому ополонка на водохреща – це да, все. Це ну, я тобі зізнаюся, що навіть до такого твого максимуму я ще не доросла, але, знаєш, щороку собі обіцяю у лютому, що обов'язково, у січні, що обов'язково в ополонку пірну і, можливо, тоді перевірю. До речі, ти перевірив цю традицію? Якщо пірну ополонку, то потім протягом року не хворієш. Ну, якщо чесно, іноді хворію, але не так сильно. От до того, як не пірнав, хворів, бували і ангіна, а от після того, як почав пірнати, взагалі. Ну, угу. Такого, звичайно, але таких захворювань майже немає. До речі, цікаво. Але якщо хочете розпочати загартовуватися, то варто таки дослухатися до порад лікаря. Ну, а про те, які ж ще існують варіанти укріплення, зміцнення здоров'я, знає наша Іванка Слободянюк, і всі деталі вже за мить. Часто буває, що раптова недуга псує всі наші плани. Особливо часто таке трапляється в міжсезоння, коли погода не встигає стабілізуватися. Єдиний порятунок від подібних неприємностей – це своєчасне зміцнення імунітету. Це правильне питання, без обмеження білків, тому що це основний субстрат, з якого імунна система буде формувати свої клітки. Правильне чередування труда і віддиху, тобто має бути повноцінний віддих, для того, щоб імунна опять система відновлювалася. Простими і ефективними способами зміцнення імунної системи є народні засоби, основані на знанні цілющих властивостей та вміння правильно їх використовувати. Я думаю, що в домашніх условиях укріпити імунітет можна і потрібно, і дуже це буде вкусно. Тому що вдома завжди є баночка вкусного варення зі смородини або з маліни. Завжди можна купити лимон, імбірь, мед, дуже полезний.
Зелёный чай, думаю, дуже підходить до всім цим інгредієнтам. Чай взагалі невід'ємна частина осіннього періоду. Він зігріває та надає сили. А особливо смачні чаї – це коли ти особисто вкладаєш свою любов та душу у приготування. Моя бабушка мене навчила, і мою маму, і мама мене. Ми самі вдома вирощуємо м'яту. І збираємо потім листики, смородини, і мяти, і ліпи. Ну, в общем, все, что когда уже сезон, мы отобрываем эти листочки, мы потом их засушиваем. И вот сейчас, вот осенью, зимой, мы пьем чай из вот этих листьев, из мяты. Это самый вкусный чай, который я пила. Организм людини взагалі дуже складний і взаємопов'язаний механізм. А головний наш союзник у боротьбі проти шкідливих мікроорганізмів – імунітет. Народні методи – це добре, але усе ж таки у деяких випадках ліпше звернутися до лікарів. Щоб предотвратить болезнь, необхідно некоторым группам лиц все-таки рекомендую проводить вакцинацию. Это люди старше 65 лет, люди, страдающие сахарным диабетом или бронхиальной астмой, беременные. Ну и, в принципе, семьи, у кого беременные живут. Слідкуйте за своїм здоров'ям, менше нервуйте та більше відпочивайте. А ми бажаємо вам гарного настрою, вдалого дня та більше позитивних емоцій. Електронне пенсійне посвідчення. Саме такий документ від 1 липня поточного року чекає на переселенців-пенсіонерів. Відтак, виплата пенсій подібним категоріям населення здійснюватиметься тільки через відділення Ощадбанку. Як правильно оформити такий документ і на які нюанси варто зважати? Відповіді на ці та інші запитання отримаємо від Світлани Глущенко, заступника начальника Головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві. Доброго ранку, пані Доброго Світлана. Ранку, пані Дякуємо, Світлана. Що сьогодні завітали до нашої студії. Ну, і, власне, хотілося б розпочати з останніх новин, які вже озвучив Денис. Отже, насамперед, кого із одержувачів пенсій переселенців стосуються подібні зміни? Всі особи, які мають статус переселенця, да, вони дійсно з 1 липня, їм виплата запроваджена через єдину установу, це Ощадний банк, публічне акціонерне товариство Державний Ощадний банк України. Тобто з 1 липня ті, хто не змінили спосіб своєї виплати, отримували раніше пенсію на почті, через інші банківські установи, то з 1 липня вони не фінансуються на інші банківські установи. Для цього особі необхідно звернутися до відділення Ощадбанку в зручний для себе місце розташування цього відділення і заключити з Ощадним банком договір. І ця інформація Ощадбанком передається до пенсійного фонду і змінюються відомості про особу, і зазначається її розрахунковий рахунок чи картковий рахунок. І пенсійний фонд потім спрямовує ці кошти на виплату пенсії саме на відділення Ощадбанку. У вересні місяці ми робимо додатковий період для тих, хто звернувся пізно у серпні місяці, у жовтні місяці ми робимо два додаткових періоди для тих, хто у вересні звернувся пізно до відділення Ощадбанку і своєчасно не заключили договори, щоб вони не залишилися без пенсії, ми їх профінансовуємо на жовтень місяць. Крайній термін? Давайте нагадаю. Терміну немає. Тобто ми постійно, це безстроково, да, тобто немає, що от, не подав документи і все, фінансування не відбудеться. Людина в зручний для себе час відвідує банківську установу, і ми оперативно відпрацьовуємо ці документи. Для того, щоб перейти на таке електронне посвідчення, чи має пенсіонер мати довідку переселенця? Обов'язково. Обов'язково для того, щоб перш за все стати на облік в пенсійному фонді міста Києва або в будь-якому органі пенсійного фонду нашої незалежної держави, то необхідно мати довідку переселенця. Для оформлення цього електронного пенсійного посвідчення також немає такого граничного терміну. Так, з 1 серпня Ощадбанк почав емісію платіжних карток і необхідно дійсно звертатися в органи пенсійного фонду, заповнюється анкетка, подається фотографія кольорова. Ці документи опрацьовуються в електронному вигляді нашими фахівцями. І в цій анкеті, заяві на виготовлення електронного пенсійного посвідчення, зазначаються і прізвище, ім'я по батькові,
батькові ідентифікаційний код, і інвалідність, і причина захворювання. Тобто також вся інформація про... вона, да, пенсіонер, єдина... Так скажемо, умова, яку мають знати наші телеглядачі, що це електронне пенсійне посвідчення видають установи банку. В органах пенсійного фонду оформляються документи, а уже безпосереднє отримання йде в банківській установі. І в заяві зазначається адреса, куди необхідно звернутися пенсіонеру за отриманням цього посвідчення. Тобто обов'язок це вже на пенсіонеру лежить отримати це посвідчення. Пані Світлано, давайте коротко підсумуємо ось цю вашу відповідь, пакет документів, з яким необхідно звертатися для того, аби отримати електронне пенсійне посвідчення. Я так розумію, це заява насамперед? Заява оформляється в органах пенсійного фонду в електронному вигляді. Наші фахівці самі її заповнюють. Да, роздруковується, коли заноситься туди вся інформація, на підставі паспорту, ідентифікаційного коду, довідки переселенця. Ця інформація заноситься в цю заяву, роздруковується. Пенсіонер її тільки підписує, перевіряє всі свої реквізити і підписує цю заяву. Фотографія? Ну, фотографія обов'язково. І на сьогоднішній день подається копія паспорта, ідентифікаційного коду і довідки переселенця. Це обов'язково подаються ці документи. Якщо взяти по статистиці, то в місті Києві десь понад 38 тисяч переселенців перебуває на обліку. Саме пенсіонерів чи загалом? З числа переселенців. Загалом 780 тисяч в місті Києві пенсіонерів знаходиться. Із них звернулося за оформленням електронного пенсійного посвідчення понад 12 тисяч. Тобто решті іще необхідно звернутися в органи пенсійного фонду і подати заяву. Але користуючись нагодою, хочу акцентувати увагу наших телеглядачів. На сьогоднішній день установа Ощадбанку смс-повідомленнями направила пенсіонерам інформацію, що за електронним пенсійним посвідченням необхідно звертатися в органи пенсійного фонду. Але не врахували той факт, що понад 12 тисяч пенсіонерів саме по місту Києву вже звернулися в органи пенсійного фонду. Тобто, і подали. Повторно. Не потрібно звертатися повторно, ніякої паніки не потрібно робити, звертатися в органи пенсійного фонду не потрібно, ваші документи є, вони опрацьовуються. Хто подав документи, звертатися повторно не потрібно. Якщо говорити вже про саме електронне посвідчення, який функціонал і яким це буде це посвідчення? Воно як пластикова карточка, але там іще є фотографія пенсіонера, його особистий підпис. Тобто воно і посвідчує, що людина є пенсіонером, і плюс він може робити розрахункові операції через установу Ощадбанка. Так. І ще такий момент. Пластикові карточки, якими пенсіонер здійснює свої операції в установі Ощадбанку чи в інших установах, вони не закінчили термін свій. Тобто людина поступово також звертається до органів пенсійного фонду з питання оформлення цього електронного пенсійного посвідчення, а старі пластикові, старі карточки, які видавали установи Ощадбанку, до закінчення його терміну вони дійсні, тобто ну, також не потрібно робити з цього паніку, що з 1 серпня почалася емісія платіжних карток Ощадбанком, і вона поступово буде продовжуватися. Отже, пані Світлано, щодо вигляду електронного пенсійного посвідчення з'ясувало, тепер хотілося ще з'ясувати, яка інформація буде записана на цьому посвідченні. Ну, прізвище, ім'я по батькові, інформація занесена в електронному, да, варіанті, в електронному документі. Навіть передбачено, що прізвище, ім'я по батькові англійською мовою, то є транслітерація, але це поле не є обов'язковим. Якщо наш пенсіонер може заповнити англійською мовою свої ініціали, то вони туди заносяться. Інвалідність, який вид пенсії людина отримує, місце її проживання буде заноситися, група інвалідності буде заноситися, ідентифікаційний код по цьому також буде заноситися в електронне пенсійне посвідчення. Якщо говорити про час оформлення, от я знаю, що довідка переселенця оформлюється буквально за один день. А якщо електронне пенсійне посвідчення, за скільки часу воно оформлюється? Постановою Кабінету міністрів передбачено, що виготовлення електронного пенсійного посвідчення проводиться протягом 30 днів з моменту подачі заяви. Тобто приблизно місяць? Так.
Для того, аби мати електронне пенсійне посвідчення, потрібно також мати і рахунок в Ощадбанку. Що робити тим, у кого немає цього рахунку, його необхідно відкрити додатково? Обов'язково. Необхідно звернутися в банківську установу Ощадбанк і заключити договір. Для того, щоб органи пенсійного фонду могли щомісячно в період з 4 по 25 число перераховувати гроші на розрахункові рахунки наших отримувачів пенсії. Після отримання одержувачу пенсію доведеться проходити обов'язково взагалі фізичну ідентифікацію. Так, де і як проходить ця ідентифікація? Ця ідентифікація проходиться в установі банку кожні 6 місяців. Тобто пенсіонеру також необхідно пам'ятати, що він має відвідати банківську установу для того, щоб там пройшла ідентифікація цієї особи. Якщо ж своєчасно не буде проведена ідентифікація, то рух по цьому рахунку банківською установою буде блокований. І що робити в такому випадку? Якщо різні випадки бувають, людина не змогла пройти ідентифікацію, рахунок заблоковано, який подальший алгоритм? Звертається в установу банку, установа банку ідентифікує цю особу, інформація потрапляє в органи пенсійного фонду, і людині повертається, виплачуються всі кошти належні, тобто людина тут в грошовому еквіваленті не буде в них ніяких втрат. Власне, тобто нічого критичного в цьому немає? Ні. Але краще робити все своєчасно. І хотілося б, знаєте, окремо підняти тему незрячих людей. Так. Наразі виникає плутанина зі Ощадбанком після відкриття рахунків, отримують повторні смс-повідомлення, і хотілося б, як можете пояснити цей момент? По переселенцях? Да. Ну, от я ж говорю, що... Щодо от незрячих людей. СМС-повідомлення Ощадбанком направлено не тільки на телефони незрячих людей. Всіх переселенців направлено таке СМС-повідомлення звернутися в органи пенсійного фонду. Тому відвідувати повторно, якщо здали документи, не потрібно. Але якщо ми затронули тематику незрячих людей, то напередодні Дня Білої Тростини, якоюсь згодом ми будемо, так скажемо, вшановувати цих людей, то дана категорія людей на сьогоднішній день має пільгове пенсійне забезпечення щодо пенсійного віку. Якщо особа є інвалідом першої групи по зору, або являється або сліпою особою, то вона може достроково звернутися за призначенням пенсії за віком. Чоловіки в 50 років, жінки в 40 років. І при цьому чоловікам необхідно мати 15 років страхового стажу, а жінкам 10 років страхового стажу. Але ці особи до досягнення пенсійного віку, якщо вони є інвалідами, вони мають право на призначення пенсії по інвалідності. Що ж, пані Світлана, це може бути окрема тема для розмови, так. Тому з нетерпінням будемо чекати на вас іще у нашій студії. Я ж нагадаю нашим глядачам про те, що зі Світланою Глущенко, заступником начальника головного управління Пенсійного фонду України в місті Києві, говорили про електронне пенсійне посвідчення для пенсіонерів-переселенців, як його оформити та які документи для цього необхідні. Тим часом на нашому студійному годиннику вже 8 ранку, а це означає, що добіркою свіжої інформації готова поділитися Юлія Боднар. Тож далі слово саме їй. СТН за мить. Доброго ранку. Про все найактуальніше станом на 8 ви традиційно дізнаєтеся першими. І почнемо із подій на сході країни. За минулу добу російсько-окупаційні війська 22 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районах Мар'їнки, Гранітного та Павлопіля, де проти українських захисників застосували гранатомети, кулемети і стрілецьку зброю. По Мар'їнці окупанти, окрім цього, додали ще й вогонь з мінометів калібру 82 міліметри. Дещо спокійніше було на Донецькому та Луганському напрямках. Там бойовики застосовували переважно кулемети великого калібру та стрілецьку зброю, інформують у штабі АТО. На Донецькому напрямку зафіксовано 4 обстріли. Під ворожим вогнем з бойової машини піхоти, гранатометів, кулеметів великого калібру, стрілецької зброї опинилися захисники Новгородського. А по укріпленням Збройних сил України в Авдіївці вели вогонь з мінометів 82-го калібру. На Луганському напрямку зафіксовано 2 порушення режиму тиші. Поблизу Трохізбинки опорні пункти сил антитерористичної операції зазнали обстрілів з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем.
Збройні сили України перенесли терміни відведення сил в Станиці Луганській через обстріли бойовиків. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Міністерства оборони України. Зазначається, що на цій ділянці за тиждень було здійснено 8 обстрілів. На решті ділянок збільшено кількість обстрілів позицій ЗСУ, у тому числі з використанням артилерії. Лише за останню добу терористи 5 разів здійснили обстріли із заборонених артилерійських систем калібру 122 та 152 мм по Станиці Луганській. Окрім того, бойовики 19 разів застосували міномети, зазначають у Міноборони. Україна матиме позитивне рішення Європи щодо безвізового режиму у жовтні-листопаді, переконаний глава МЗС України Павло Клімкін. За його словами, конкретні строки залежать від внутрішнього процесу в рамках ЄС, а також від того, яким чином Європарламент погодить механізм реагування на міграційні ризики. Нагадаю, наприкінці вересня Комітет Європарламенту із громадянських свобод та внутрішніх справ проголосував за внесення України до переліку країн, з якими ЄС запроваджує безвізовий режим. Влітку англійська мова від носіїв для школярів стане безкоштовною в рамках літніх таборів. Громадські активісти з 10 жовтня розпочинають набір заявок від українських шкіл, які готові прийняти до себе на літо волонтерів-іноземців. Табір проводитимуть вже вдруге. Цього літа заняття відвідали 9 тисяч школярів. А в 2017 році до табору планують залучити 100 тисяч дітей віком від 10 до 15 років. Основною метою організатори називають не так вивчення мови, як виховання та розширення світогляду. Особливо це корисно школярам з маленьких міст та сіла, також для школярів прифронтової зони. Їх на навчання відправлятимуть до інших регіонів. Бажання знову організувати у себе табір виявили всі 127 шкіл, які приймали волонтерів цього літа. До речі, Міносвіти готові відзначити ці заклади. У нас зараз в рамках співпраці з урядом Китаю в Україну надійшло 23,5 тисячі комп'ютерів. Які отримують комп'ютери, є ще всі ті 127 шкіл, які взяли тоді на себе цю сміливість організувати літній табір. Школа надає, перш, це мотиваційну роботу, чому школа хоче прийняти волонтера, чому це буде корисно. По-друге, це пакет інформації від вчителя, тобто від команди вчителів, які будуть фактично працювати в таборі. Їх особиста мотивація і їх знання англійської мови, тому що всі тренінги ведуться англійською мовою. І фактично бажання прийняти волонтера. Це домовленість з однією з родин, яка є в школі, про те, що волонтер зможе перебувати саме жити в родині. Якщо минулого сезону в Україні вирував каліфорнійський грип, від якого виникали тяжкі ускладнення, то нинішньої зими ситуація буде іншою. Очікуваний гонконгський штам вірусу, який з'явився в однойменній країні лише 2014 року, має свої властивості. Вражає він переважно дітей та людей похилого віку. Прогнозовано, грип до нас дістанеться вже у грудні. Єдиним запобіжником від нього є щеплення. Проте вакцини проти нового вірусу в Україні поки що немає. Медики сподіваються, що з'явиться вона найближчими днями, бо щороку її зазвичай постачають у жовтні. Зробити щеплення люди встигнуть до середини грудня. А поки що варто зміцнювати імунітет за гартуванням, якісним харчуванням і відпочинком. Привчаю там дітей, особливо після відвідування там школи, дитсадочків, навіть промивати носоглотку. Можна звичайною водою, можна там фізіологічним розчином чи підсоленою водичкою. Безумовно, антибіотики навіть на всі ці 200 вірусів не діють. Це мінімальні наслідки, а максимальні – це те, що виробляється антибіотикорезистентність у людей, і потім дійсно, коли розвивається вже бактеріальна інфекція, то тоді вже не діють ці звичайні антибіотики. Ми знаємо, ми очікуємо три вакцини на ринку. Це традиційно ваксигрип, традиційно інфлувак. Між іншим, минулого року його не було. І ще вакцина, якої ще не було на ринку, це GC-Flu, корейська вакцина. Напередодні в Одесі на Куликовому полі відбулися зіткнення між проросійськи налаштованими активістами, які прийшли на мітинг, і активістами правого сектора. Між протибурчими сторонами зав'язалася словесна перепалка, яка переросла в невелику бійку із співробітниками поліції. У результаті одного із активістів було затримано.
Напередодні в Ужгороді на площі Фенцика відкрили пам'ятник жертвам Голокосту. Пам'ятний знак розташовано біля будівлі Закарпатської обласної філармонії, яка до 1947 року була синагогою. Спорудження пам'ятника відбулося за підтримки уряду Угорщини. Участь у заході з нагоди офіційного відкриття пам'ятника взяли угорські дипломати і члени уряду, лідери єврейської громади Ужгорода, Києва та представники єврейських громад з інших регіонів України та за кордону. Композиція складається з металевої колони, встановленої в центрі кола діаметром 7,5 метрів із зображенням зірки Давида. Навколо колони висаджено 6 верб. Здолати негоду себе та київські пагорби. У столиці напередодні відбулася наймасштабніша бігова подія року – 7-й київський міжнародний марафон. Попри негоду, у Києві на його старт вийшли близько 7 тисяч учасників з 50 країн світу. Дистанції пропонували на будь-які смаки – від 100-метрівки для дітей до, власне, марафонських 42 кілометрів 195 метрів. Учасників найбільшої дистанції власним прикладом надихав київський міський голова. Перед стартом на 42 кілометри Віталій Кличко привітав спортсменів та особисто дав відмашку. Сам же мер вирішив пробігти 2 кілометри. У цьому забігу з результатом 7 хвилин та 7 секунд переможцем з невеликим відривом від трійки лідерів став киянин Віталій Дрозд. Київський міський голова перетнув фінішню пряму за півхвилини після лідера. Не буду бігти на перемогу, я дам можливість, я вже багато чого вигравав в своєму житті, і дам можливість вигравати, не хочу забирати. Але з великим задоволенням прийму участь і закликаю всіх також приймати участь, тому що найголовніше, що у нас є, це здоров'я. Дуже гарні емоції, і для цього нема поганої погоди. Тобто, хтось буде скаржити, що сьогодні дощ, що не так тепло, що вітер. Ні, погода дуже добра. І буде жарко. Через пів кілометра буде всім жарко. Про погоду взагалі не думав. Ну, це не то, на що потрібно обращати увагу. Все круто, все на вищому рівні. Вітер нормальний. Рекомендую, всі, хто сьогодні не прийшли, ви реально багато потеряли. Приходіть в наступний раз. Це все з новин станом на цю годину. Більше не пропустіть рівно о 9:00. Ну, а просто зараз цікавим та корисним уже готові ділитися Денис і Настя. Ой, знаєш, Юлічко, щодо твоєї останньої інформації, вчора йшла на роботу, і неймовірне захоплення і захват викликали всі ті, хто попри погоду, попри дощ, все-таки пробігли, ну, вже хто яку дистанцію обрав, хто 2 кілометри, а хто і всю марафонську. Ти б на таке наважилася, нехай навіть не в дощ, а ось за такої звичайної погоди. Ти знаєш, за звичайної погоди я б наважилась, але в дощ, мабуть, я все-таки відмовилась, навіть якби була зареєстрована. Яку б дистанцію обрала? 2 кілометри. Тобто розпочала б з треба починати там, з малого. З роками, можливо, і до 42 дійшла. Настю, що, а я знаю, що ти брала участь у марафоні. Розкажи враження. Враження? Знаєш, це вже так давно було, ще у квітні, але 10 кілометрів вдалося мені непросто. Тому вчора, коли я розуміла тих людей, які під дощем бігли, ну, не знаю, чи б я погодилася на такі, як ти кажеш. Навіть якби вже і зареєструвалася, і заплатила за участь, все одно, мабуть би, не наважилася. Але точно знаю, що всі будуть чекати на твої новини. Вже рівно о 9:00 будемо чекати. І ми з нетерпінням чекаємо в цій студії менше, ніж за годинку. Побачимось. Побачимось. А ранок по-київськи триває. І далі ви дізнаєтеся про таке. Отже, які погодні умови чекають на киян та гостей міста? Про це в нашому достовірному прогнозі. З прямого включення Іванки Слободянюк дізнаєтесь про заходи, направлені на комплексне планування міст. Про заснування, міфи та реальні факти однієї з найбільших гідроелектростанцій України «Дніпро-ГЕС» поговоримо зі Станіславом Кульчицьким, головним науковим співробітником Інституту історії України НАН України. Тож не перемикайте, обіцяємо, буде інформативно та цікаво. Тож на календарі маємо 10 жовтня, понеділок. І найспекотніше 10 жовтня було в 1907 році. Тоді ртутний стовпчик піднявся до 24 градусів тепла. А найхолодніше було в 1899 році. Тоді термометр показував мінус 2 градуси. І традиційно повідомляємо вам про тривалість сонячного дня. Сьогодні це 11 годин 2 хвилини. Схід сонця відбувся о 7:13, а догоратиме небокрай о 18:15. Ну і, власне, деталі
детальніше про прогноз погоди на всій території України дізнаєтеся вже за мить. Отже, сьогодні на заході переважатиме сонячна погода без опадів. Лише у Волинській та Рівненській областях синоптики прогнозують сильний дощ. Температура повітря в день прогріється до 13 градусів тепла, вночі опуститься до позначки плюс 5. Рухаємося далі і переносимося на північ. Тут можливі зливи. Повітря в день становитиме 12 градусів тепла, а ось вночі температура у Житомирській, Чернігівській та Сумській областях становитиме 8 із позначкою плюс. Натомість на мешканців сходу України сьогодні чекає яскраве і тепле сонечко. Повітря в день прогріється до 15 градусів тепла, а ось вночі буде дещо прохолодніше, лише плюс 8. Опускаємося тепер на південь. На півдні нашої держави пануватиме прекрасна безхмарна погода і без опадів. Температура повітря протягом дня сягатиме 16 градусів тепла, рекорд на сьогодні вночі становитиме плюс 10. Ну і нарешті про погоду у Києві, в нашій українській столиці. Сьогодні синоптики тут прогнозують похмуру погоду. Вдень та вночі знову ж таки можливі сильні дощі, температура повітря протягом дня становитиме плюс 11, а вночі лише 7 градусів вище нуля. Отож, обов'язково, виходячи з дому на роботу або у своїх справах, не забудьте одягнути щось тепле і, звісно, прихопіть парасольку. Сухий закон у дії. Протягом 2,5 тижнів у столиці не продають алкоголь з 11 години вечора і до 10 ранку. Така заборона діє всюди, окрім закладів громадського харчування. За порушення заборони пропонується позбавляти продавців ліцензій на реалізацію алкогольних та тютюнових виробів взагалі. Як на таке рішення Київради відреагували кияни, запитувала наша Олександра Литинська. У Києві обмежили продаж алкоголю в просторі і часі. Торгувати міцними та слабоалкогольними напоями тепер взагалі заборонено в кіосках, а в магазинах реалізувати це можуть лише з 10 ранку до 11 вечора. Як ставляться до таких обмежень в місті і чи будуть скаржитися, якщо побачать правопорушення з боку кіосків чи маркетів, ми сьогодні і запитаємо. Треба тут подумати, щоб ми не перегнули знову так, що з цим алкоголем. Значить, якщо не можна буде купити в магазині, будуть купляти у підвороття десь. Хіба ж справа у забороні алкоголя? Заборонити треба, треба, тому що воно вже нікуди не годиться. Справа ще в свідомості, якось у пропаганді, щось молодь би залучати до якихось справ хороших, відкривати побільше отаких безкоштовних спортивних залів, відкривати для молоді щось безкоштовне і дуже цікаве, і не треба буде і забороняти. Ну, ми в марафонці, ми спиртне якби не вживаємо і тютюн, так що, в принципі, воно нас ця зміна не торкнеться якби. Ну, ще положительно, правильно, вечором не нужно продавати, буде менше розбоїв всякої такої. Я якось не особо покупаю, тому мені бай дуже чисто. Зробили правильно, але це, думаю, не завадить багатьом купувати його днем, а потім пити вночі. Позитивно ставлюся, менше пити, більше спортом займатися. У Львові такі обмеження вже діють. Я сам зі Львова, ніякого дискомфорту особливого не відчуваю. В ресторанах, кафе продають і після 11 години алкоголь. Але з іншої сторони, наскільки воно потрібно, я не знаю. Хто захоче знайти, той знайде. Я думаю, що якщо людині захочеться випити, він купить зранку, ввечері нап'ється. Менше піть, менше проблем. Все. Наша держава в рейтингу за кількістю спожитого алкоголю на одну особу серед усіх країн світу посідає п'яту сходинку. Міністерство охорони здоров'я, зокрема, наводить дані за 2013 рік, що українець у середньому споживає 7 літрів міцних алкогольних напоїв, 60 літрів пива та близько 7 літрів вина. Власне, аби зменшити негативні наслідки від надмірного споживання алкоголю, депутати міськради і ухвалили це рішення. Чи виявиться воно дієвим, побачимо згодом. А вже в наступному випуску нашого опитування ви дізнаєтесь, що думають в столиці про встановлення на вулицях міста 8 тисяч муніципальних камер відеоспостереження. До зустрічі! Традиційно в нашій рубриці «Відомі кияни» ми розповідаємо вам про тих людей, котрі прославили наше місто, а відтак і всю країну на увесь світ. І цього разу піде мова про батька першого космічного корабля «Буран», про Гліба Лозина-Лозинського.
Його ім'я ніколи не було на слуху. Про нього не говорили, його прізвище не друкували у засобах масової інформації. Воно й не дивно, адже всі проекти, в яких брав участь конструктор, вважалися секретними. Водночас Гліб Євганович і сам не прагнув слави, адже жив за принципом «винахідники нових цінностей залишаються поза світлом софітів». Більше ж про долю знаного науковця дивіться далі у нашому сюжеті. Гліб Євганович Лозин-Лозинський народився 7 січня 1910 року в Києві в сім'ї стовбового дворянина. Його батько був присяжним повірним, а коли почалася революція, Лозин-Лозинський жили у місті Кременчуці. Тут Гліб закінчив трудову школу, причому пішов одразу до 7 класу. Потім 2 роки вчився в профтехшколі, де отримав спеціальність слюсаря. В 1926 році хлопець вступив до Харківського механіко-машинобудівного інституту, який успішно закінчив в 1930 році з кваліфікацією інженера-механіка за спеціальністю паротехніка. За розподілом був направлений на Харківський турбогенераторний завод. В 1932 році Лозин-Лозинський переходить на роботу до Харківського авіаційного інституту інженером науково-випробувальної станції. З цього часу вся діяльність молодого конструктора була пов'язана з авіабудуванням. В авіації він починав як фахівець із двигунів, створив першу в країні форсажну камеру для турбореактивного двигуна. Під його керівництвом був розроблений проєкт двоступеневої повітряно-космічної системи «Спіраль». Досвід роботи над цим проєктом полегшили і прискорили створення багаторазового космічного транспортного корабля «Буран». До 1975 року Гліб Євганович працював головним конструктором літака-перехоплювача «Міг-31», паралельно брав безпосередню участь у створенні фронтового винищувача «Міг-29». Лозин-Лозинський був автором десятків інших проєктів. Помер видатний конструктор 28 листопада 2001 року і похований у Москві. Китай – одна із провідних країн світу. Тут будуються дивовижні мости, грандіозні дороги та споруди, які захоплюють подих. Одна із таких – гідроелектростанція Триущелини Санця на річці Янзи. Це найпотужніша і найдорожча електростанція у світі. Параметри греблі вражають. Висота – 185 метрів, а довжина – 2 кілометри і 300 метрів. На таку дивовижну споруду було витрачено більше 27 мільйонів кубометрів бетону. Будівництво ГЕС почалося 14 грудня 1994 року. Річка була перекрита 97-го року, а в 2003-му пущений перший гідроагрегат. І вже в 2006-му нарешті завершено будівництво греблі. За 62 роки до моменту початку будівництва Санця в нашій країні вже була відкрита гідроелектростанція «Дніпро-ГЕС». Про історію її зведення, міфи та реальні факти поговоримо зі Станіславом Кульчицьким, головним науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук України. Він уже в нашій студії. Доброго ранку. Добрий ранок. В 41-му році в Україну прийшла Друга світова війна. І в ході війни частину Дніпро-ГЕС було зруйновано. Як повідомляють деякі історики, зруйновано за наказом радянських можновладців. Скажіть, будь ласка, чому було підірвано ГЕС та чи справді це робота рук Радянського Союзу? Ну, звичайно. Я хотів би спершу розповісти нашим глядачам про ту статтю, яка була надрукована в 73-му році в журналі «Вопроси історії», в московському журналі «Моя стаття». І процитувати якраз цей уривок, як він виглядав в радянські часи. Значить, треба вже взяти окуляри. В серпні 41-го року до берегів Дніпра підійшли фашистські повчища. Все устаткування Дніпро-ГЕСа, яке піддавалося демонтажу, було завантажено в ешелони, а все інше довелось підірвати, щоб гітлерівці не змогли використати електростанцію. В кучу металевого лому перетворювалися потужні енергетичні машини. Був підірваний одна з ділянок греблі, щоб порушити транспортний зв'язок між берегами Дніпра і синювато-сірий граніт всіх 9 дніпровських порогів вновь піднявся на поверхню з пучини. Угу. Ось що було сказано. Це я писав. Угу.
43 роки тому, і все вірно. Але що сталося, коли закладена вибухівка була використана, і близько мільйона кубометрів води, яка зосереджувалася перед греблею, це озеро Леніна, раптом, я не знаю, якої висоти був цей вал на поверхні Дніпра, але більше 20 метрів, ринуло вниз. І вся ця вода затопила містечки, села невеликі, німецьких солдатів, які наступали, радянських солдатів, які не встигли переправитися через Дніпро. Я так розумію, що місцевих жителів. І головне, місцевих жителів, і скільки людей тоді загинуло, дивіться, ніхто ж не підраховував. Менше з тим, в таємниці цю операцію тримали до останнього моменту. Ну, чи правильно розумієте? Ясна річ, як же інакше. Так само, як Голодомор тримали в таємниці, і багато інших злочинів радянської влади. Взагалі, які міфи існують стосовно цієї історії, стосовно підриву Дніпро-ГЕС? Ну, які тут міфи? Цілком зрозуміло, що це були радянські сапери, які підривали взагалі, коли відступала Червона армія, всі мости підривалися. А гребля – це теж мост. Значить, її підривали. І навіть бачили тут якусь користь, оскільки німецькі війська теж будуть зачеплені тою водою, яка ринула. Звісно, 41-й рік – це одна із найяскравіших сторінок в історії Дніпро-ГЕС, але хотілося б, як то кажуть, почати із початку. Чи правда те, що вперше проєкт ось такої гідроелектростанції було подано на стіл, запропоновано імператором Миколою ІІ ще в 1905 року? Ні, мені здається, навіть раніше. Можна починати з Петра І. Всілякі проєкти, їх було десятки цих проєктів. А в 16-му році Державна Дума, це вже була війна перед революцією, Державна Дума прийняла закон про початок будівництва греблі на Дніпрі. Звичайно, нічого цього не вийшло, грянула революція, але були... В перші роки радянської влади теж багато було проєктів. Найбільш знаменитий – це план Гойвро, план державної електрифікації Росії, де в центрі всіх проєктів було спорудження Дніпровської, Дніпрельстану, як тоді говорили. А чому от обрано саме для спорудження такої Дніпро-ГЕС, саме біля Запоріжжя обрали місце? Чому там? Ну, тому що так само, як... В Китаї на річці Янзи, по-перше, найбільш потужний струмінь Дніпра йде там. По-друге, Дніпровш не був судоходний, тому що 9 порогів вони заважали судоплавству. І для того, щоб зробити Дніпро судоходним, для того, щоб одержати електроенергію, а були ж проєкти не просто спорудження гідроелектростанції, але і кольорової металургії, електрометалургії. І все це було включено в план першої п'ятирічки. Ну, власне, пане Станіславе, ще одне таке цікаве питання щодо будівництва ГЕС, адже Радянський Союз будував цю гідроелектростанцію спільно з американцями, з чехами, німцями. Яка, скажімо так, вигода була іноземним компаніям брати участь у такому будівництві? Ну, знаєте... Чи про вигоду тут не йдеться? Тут якісь були інші мотиви? Радянський Союз не мав доступу до іноземних позик, тому що він не тому що всі дореволюційні позики радянська влада ліквідувала, самостійно ліквідувала. І ніхто, звичайно, не міг тепер давати, це тільки вже в часи Брежнєва, далеко-далеко після, все це про це забули і почали давати позики Радянському Союзу. Але торгівля йшла. Торгівля на векселі, на короткострокові кредити з одного боку, а з другого боку, ну, віталося, коли на Заході були такі інженери, які погоджувалися брати участь в індустріалізації Радянського Союзу. Вони, особливо після 29-го року, коли світова криза почалася на Заході,
багато, ну просто тисячі кваліфікованих робітників, інженерів приїхали в Радянський Союз. І для них був навіть створений фірма така, називалася Торксін, знаменита ця фірма, яка пізніше трошки почала під золото, під іноземну валюту давати продовольство голодуючим селянам. Але це вже 32-й рік, 33-й рік. Отже, так, не просто там окремі інженери приїжджали, а була сформована під керівництвом американського інженера Купера така, ну, бюро, чи може конструкторське бюро, яке розробляло і проекти, і керувало, власне кажучи, будівництвом. І в радянські часи це не була таємниця. Але про це менше казали, ніж про героїзм будівельників Дніпрогесу. Якщо говорити про післявоєнне життя Дніпрогесу, коли взагалі почався ремонт і скільки продовжувалось будівництво? Ну, ремонт почався одразу після того, як радянські війська звільнили цю територію. Спочатку прибирали всілякі каміння, там, тобто не готувалися спеціально для відновлення, але вже в 46-му році було розписано по всіх союзних республіках, автономних республіках, по всьому Радянському Союзу, хто що повинен дати на те, щоб, ну, матеріали, робочу силу, машини, щоб відбудувати станцію. І будівництво, відбудова, яка почалася всерйоз 47-го року, доволі швидко вона закінчилася. І Дніпрогес відновив свою довоєнну потужність. Доволі швидко. Це за який проміжок часу? Тому що, за окремими даними, лише 1981 року Дніпрогес почала працювати на повну потужність, на таку, яку працювала і до війни. Ні, то вже був споруджений Дніпрогес-2. Тобто додаткові турбіни були вмонтовані, яких не було до війни. І цей Дніпрогес-2 вже посилив приблизно на в півтора рази потужність гідроелектростанції. А будівництво Дніпрогесу, воно почалося практично в 27-му році. В 27-му році перші селянські телеги, ну, які землю викапували і відвозили, тут з'явилися десятки, сотні, тисячі їх. І поступово все це стало нагадувати мурашник. Що ж, пане Станіславе, дякую вам за те, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякуємо, що разом із нами і з нашими глядачами гортали сторінки української історії. Я ж нагадаю, що разом із головним науковим співробітником Інституту історії України Національної академії наук України Станіславом Кульчицьким говорили про історію створення Дніпрогесу, однієї з найбільших гідроелектростанцій України. Ось так непомітно ми перетнули екватор нашого теплого ефіру і далі говоритимемо про таке. Велодоріжка, що світиться, вигадка чи реальність? Яке воно одне із найсолоніших озер світу, чим здатне здивувати турецьке озеро Туз? Як правильно обрати якісну морожену рибу? Про це поговоримо з Оленою Сидоренко, професором кафедри товарознавства та експертизи харчових продуктів Київського національного торгівельного економічного університету. Отож, неодмінно буде корисно, тому залишайтеся з нами на каналі Європейської столиці. Дякуємо, що не перемикаєте. Для тих, хто щойно долучився, нагадую, ви дивитеся «Ранок по-київськи» на каналі Європейської столиці. До речі, Денисе, досить часто повторюємо такі словосполучення, як «європейська столиця», «європейське місто». А що для тебе означає це словосполучення? Насамперед, які головні ознаки, на твою думку, міста європейського? Я думаю, це чисті вулиці, розвинута інфраструктура, це 100%, і поєднання новітньої архітектури зі старовинною.
Ну, щодо інфраструктури, не можу з тобою не погодитися, особливо, що це стосується інфраструктури велосипедної, адже, наприклад, у Польщі з'явилася перша велосипедна доріжка, яка світиться у темний час доби. У спеціальне дорожнє покриття було вмонтовано люмінофори, які віддають вночі накопичене за день сонячне світло. Таке покриття може світитися більше 10 годин. Наразі створено тільки 100 метрів тестової дорожньої ділянки. Екологічну інновацію вже встигли позитивно оцінити велосипедисти і чиновники дорожньої інфраструктури. Якщо ця дорога покаже гарні результати в різних погодних умовах і за різної температури, існує варіант поширеного подібного покриття по всій Польщі. Що ж, будемо сподіватися, що після Польщі таке покриття з'явиться і в Києві. І тим часом рухаємося далі, за мить свіжа добірка новин. В Україні нині люстровано 938 посадовців, серед яких 40 суддів. Про це повідомила директор департаменту з питань люстрації Мін'юсту Тетяна Козаченко. За її словами, закон про очищення влади спрацював на 98%, але є окремі випадки ігнорування рішень про люстрацію. Йдеться про Генеральну прокуратуру та Державну фіскальну службу. Зокрема, генпрокурор Юрій Луценко призначив першим заступником прокурора Автономної Республіки Крим Олега Волондюка. А очільник ДФС Роман Насіров повернув на посади понад 15% люстрованих посадовців. Тетяна Козаченко наголосила, що багато чиновників оскаржують звільнення. Нині суди розглядають понад 1300 позовів від тих, хто потрапив під люстрацію. До кінця цього року на усіх вокзалах та станціях приберуть інформацію російською мовою. Про це повідомив міністр інфраструктури Володимир Омелян. За його словами, назва станції, оголошення та інформація на табло будуть двома мовами – українською та англійською. Міністр також зауважив, що продовжаться роботи з декомунізації назв залізничних станцій. На Полтавщині триває гасіння торф'яної пожежі на загальній площі близько 20 гектарів. Про це повідомили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. До ліквідації пожежі залучено 23 одиниці техніки та 57 рятувальників. Державна служба України з надзвичайних ситуацій вкотре закликає громадян суворо дотримуватися правил пожежної безпеки та не провокувати пожежі у природних екосистемах. Зокрема, не випалювати стерню на полях, суху траву та сміття на присадибних ділянках, не розводити відкритий вогонь поруч із господарчими будівлями. У разі займання слід негайно викликати службу порятунку за номером 101, нагадує ДСНС. Співробітники Служби безпеки затримали в Рівному агента головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Як повідомили у прес-службі СБУ, шпигун – громадянин України, який постійно проживає в Росії, повинен був завербувати одного зі старших офіцерів штабу сухопутних військ ЗСУ. За передачу документів з грифом «таємно» і «цілком таємно», що стосується бойової підготовки озброєння та військового співробітництва Збройних сил України з іноземними партнерами, агент ГРУ повинен був запропонувати українському офіцерові російське громадянство та гроші. Натомість український військовий, отримавши пропозицію про співпрацю з російськими спецслужбами, звернувся в СБУ, зауважили правоохоронці. Воно солоніше за мертве море – 340%. Саме така солоність озера Туз, що розташовується у центрі Туреччини. У різні пори року водойма має різну площу. Навесні за рахунок зимових та весняних опадів вона збільшується у кілька разів, а влітку, коли вода випаровується, озеро стає зовсім невеличким. До того ж, на ньому утворюється біла, немов сніг, ковдра із солі, завдяки чому по озеру можна ходити. Чи прогулявся тузом Павло Шинкаренко? Про це у нього запитаємо просто зараз, адже він вже з нами на зв'язку. Павле, доброго ранку. Отже, насамперед хочеться запитати, дізнатися, яка погода у Туреччині, тому що у нас в Києві вже третю добу поспіль йде дощ. Доброго ранку. Туреччині досить жарко. Десь сьогодні градусів 20. Але ввечері досить холодно, бо в Анатолії вона досить висока. Вона 1000 метрів над рівнем моря, того день жарко, а вночі холодно. Отже, озеро Туз. Чи дійсно воно таке солоне? Надзвичайно солоне, причому сіль такого досить цікаво смаку, не схоже на українську. Це надзвичайне явище, дійсно, і мало хто знає таку Туреччину, бо люди добираються в Стамбул, добираються в Анталію, а тут центральна Туреччина, Анатолія, тут надзвичайно багато див. І ми випадково дізналися про це озеро. Насправді ми прилітали в Конію, там, де танцюють дервіші. Можливо, ви чули, Софійська, її називають навіть сектою.
в ісламі, це люди, котрі досягають певного, знаєте, такого стану медитації за рахунок того, що вони танцюють навколо себе, вони постійно крутяться. І там ми дізналися, що поблизу є таке незвичайне озеро. Коли ми приїхали, то бачите, там взагалі води не було. Воду прийшлось дуже довго шукати. Це суцільна біла пляма. До горизонту не видно взагалі іншого берега. Чи має певні лікувальні властивості таке озеро, можливо, в ньому вода? Не чув такого, навряд чи там купаються, бо його використовують в промислових масштабах. Прям по озеру їздять велетенські вантажівки, просто фури, і вивозять цю сіль, її очищають, її продають. Там добувають на цьому озері більше 60% усієї солі Туреччини. Ну, власне, Павло, ми згадували про те, що за розміром озеро різне в різні пори року, залежно від того, яка в ньому кількість води. На твою думку, коли б найкраще відвідати озеро Туз для туристів? Я б сказав, що два рази треба їздити. Один раз, коли вона пересохла, а інший раз, коли розливається вода. Бо коли розливається вода, вона має червоний відтінок за рахунок мікроорганізмів, котрі дуже полюбляють саме солону воду. Воно надзвичайно червоне, більше того. На жаль, ми не побачили, але є інформація, що туди злітається фламінго. Цікаво. А як далеко розташовується озеро від основних туристичних центрів, про які ти згадав, наприклад, від Анталії та від Стамбулу? Подорож скільки може зайняти? Якщо від Стамбулу, то краще всього летіти на літаку. У них досить дешеві внутрішні перельоти. Можна знайти точок за $20. Перелітати треба або в Конью, або в Невшехір. Невшехір, до речі, це Кападокія, це ще одне надзвичайне диво, це породи вулканічного походження, в котрих люди будували житло, в котрих надзвичайна така пустеля різнокольорова. Павло, знаємо, що в Кападокію ти поїдеш уже всередині листопада, тому з нетерпінням будемо чекати і на твоє включення звідти. Отже, дякуємо тобі за те, що знайшов час з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю про неймовірно солоне озеро Туз, котре розташовується у Туреччині, нам розповів Павло Шинкаренко. Працевлаштування – це сьогодні чи не одне з найголовніших бажань людей. На нашій планеті є держави, де знайти роботу не можуть до 90% населення. І ця статистика справді вражає. Рівень безробіття понад 10% вважається дуже високим показником. І здебільшого викликає побоювання експертів, які вже починають хвилюватися про стан економіки. Однак є країни, де рівень безробіття сягає 90%. Це означає, що там у людей практично немає шансів знайти роботу і заробити собі на життя. Утім, якщо переглянути статистику, то Україна може теж увійти до списку таких держав. Адже на початку 2016 року рівень безробіття українського населення склав близько 10%. І на це, звісно, вплинули всі події, які відбуваються в державі, тому сьогодні знайти роботу не так вже й легко. Отож, яка ситуація з ринком праці у столиці та як кияни шукають роботу і як вирішити цю проблему, дізнавалися наші журналісти. Я шукаю в течение уже года работу, я не могу найти. Да я устраиваюсь, там устраивают, во-первых, неофициально, а во-вторых, дуже низкие заработные платы, а в-третьих, никаких условий, и ты никаких прав не маешь, ничего. Таких історій, як розповіла пані Наталя, тисячі. Як зазначають експерти, наразі на ринок праці продовжують впливати економічна та політична ситуація в країні. Окрім цього, складнощі викликає і висока конкуренція. У Києві у середньому 3 кандидати на одне вакантне місце. Не користуються попитом, як і раніше, юристи, економісти, бухгалтери та фінансисти. Загалом важко знайти роботу молодим спеціалістам та менеджерам вищої ланки. А найбільше вакансій в таких сферах, як ІТ, продаж, адміністративний персонал та робочі спеціальності. Фахівець зазначає, роботодавця сьогодні не цікавить кількість дипломів та назви вишів. Увагу звертають на реальні навички та компетенцію пошукачів. На сьогоднішній день, щоб бути конкурентноспроможним, щоб отримувати хорошу зарплату і мати роботу в достойній компанії, треба реально над собою гарно працювати, постійно вдосконалюватися, читати професійну літературу, проходити курси перекваліфікації чи підвищення кваліфікації.
Саме цим і радять займатися громадянам, які тимчасово безробітні. А за статистикою Київського міського центру зайнятості, таких у столиці на сьогодні зареєстровано близько 13 тисяч осіб. У відомстві розповідають, офіційно зареєстровані безробітні не лише отримують матеріальну допомогу на час пошуку для них відповідних вакансій, а й можливість безкоштовного підвищення кваліфікації або перекваліфікації взагалі. В цьому році столична служба зайнятості і 15 навчальних закладів різних рівнів акредитації міста Києва уклали договори про навчання наших безробітних за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Ці навчальні заклади пропонують понад 100 напрямків професійного навчання. Це такі курси, як фінансовий аналітик, маркетолог, 1С, як підвищення кваліфікації, так? Створення та супроводження веб-сайтів, водій, кухар, закрійник, якщо говорити про робітничі спеціальності, фахівець соціальної роботи. А от для тих, хто ще визначається, яку професію обрати та за яким фахом навчатись, спеціалісти радять звернути увагу на IT-сферу та агросектор, оскільки є передумови говорити, що ці галузі будуть розвиватись найближчі 5-10 років. Проте, на думку експертів, перш за все потрібно опиратись на власні амбіції у виборі професії, тому що, займаючись улюбленою справою, легше досягти успіху. Риба як запорука успішного читання. Дослідники з'ясували, діти, які у великій кількості вживають жирну рибу, не відчувають труднощів при оволодінні навичкою читання. Ця здатність відчутно поліпшується після надходження в організм речовини омега-3. Утім, аби вживання риби не нашкодило вашому здоров'ю, а навпаки зробило його міцнішим, необхідно вміти правильно її обрати. Як це зробити, розповість Олена Сидоренко, професор кафедри товарознавства, управління безпечністю та якістю Київського національного торгівельного економічного університету. Доброго ранку, пані Олено. Дякуємо, що завітали до нашої студії. Ну і, власне, розпочинаємо з того, що приходимо ми до магазину, аби обрати морожену рибу. На що насамперед варто звернути увагу, які моменти в її зовнішньому вигляді повинні нас, зокрема, насторожити? Так. Це дуже правильна тема, абсолютно, оскільки заморожена риба фактично становить надзвичайно великий відсоток від загальної кількості рибної сировини, більше 90%. Як правильно вибрати, питання абсолютно правильне. Звертаємо увагу на якість заморожування, в першу чергу. Звертаємо увагу на стан полуди, тобто глазур, яка покриває. По-перше, вона повинна бути прозорою, принаймні. По-друге, вона повинна не відставати. По-третє, вона повинна рівномірною шкоринкою, кірочкою рівномірно покривати безпосередньо рибу. І вона повинна бути однаковою за товщиною. Ми з вами, купуючи рибу, не повинні купувати саме глазур, воду, а ми повинні купувати рибу. Проте, і навіть от всі ці поради, які я вам сказала, вони все одно вас не убережуть від купівлі якісного продукту. Тому що я рекомендую вам настійно, причому, тому що я переживаю за стан нашої нації, хочу, щоб нація розвивалася розумно, як ви сказали, були. Агросектор у нас в пріоритеті сьогодні розвивається, теж ви сказали. Тому, звичайно, в першу чергу дивимося, де ми її купуємо. Якщо це звичайний холодильний прилавок, без підтримання температури, хоча б на рівні 20 градусів, це вже під час реалізації, я вам не рекомендую. Тобто, от, наприклад, якщо найближче, на Хрещатику, я не маю зараз точки, де б я вам сказала, підіть купіть зараз заморожену рибу. Тому що це той продукт, який принаймні повинен зберігатися найкраще не більше місяцю, не так, як написано, мінус 18 градусів, 6 місяців. На це обов'язково звертаємо, звичайно, увагу. Термін зберігання, маркування. Проте така риба не повинна зберігатися більше місяця. Якщо більше місяця, я вам не рекомендую, тому що накопичуються різноманітні продукти розпаду, білків, різноманітні продукти розпаду, жирів. Буквально вчора зателефонували до мене мої знайомі, сказали, що ось ми купили гарну рибу, хек, нібито гарна з вигляду, так, як ви рекомендували. Розморозили, приготували, вона гірка. Чому? Що, ну, може дати, що може гірчити? Що може дати гірчити? Так, може дати в першу чергу жири, хоча б хек, звичайно, містить їх небагато, але і того достатньо, до 1% вже. Крім того, продукти розпаду білків, теж вже такі, які накопичуються і стабільно, теж можуть дати от такий нюанс.
Тому, вибираючи рибу, звичайно, звертати на це увагу обов'язково. І ще і у нас інший спосіб сухі заморожування і вакуум зберігання. Ми теж це бачимо в упакуванні поліетиленові, синтетичні, в різних упаковках. Він має, звичайно, свої переваги, тому що риба стабільно зберігається, вакуум пакування без доступу кисню, воно гарантує певну якість. Проте, знову ж таки, необхідно звертати увагу обов'язково, в першу чергу, я кажу, де небагато у нас є магазинів, буквально декілька в місті в нашій столиці європейській, які можуть гідно зберігати даний продукт. І не більше місяця. Звертати увагу, якщо ми вже купуємо в маркуванні, в упакуванні з маркуванням. Але, секундочку, давайте до маркування перейдемо дещо пізніше, тому що ви згадали про зберігання. Експерти наголошують на тому, що необхідно звертати увагу на те, в якому стані холодильник, де зберігається риба. Яким має бути цей холодильник? Це будь-який? Чи, можливо, якщо... Які речі повинні дати нам зрозуміти, що не варто купувати рибу з цього холодильника? Про що ми з вами говорили? Купуючи, наприклад, в деяких фірмових магазинах, в рибних магазинах, що спеціалізуються, ми безпосередньо заходимо фактично в кімнату, холодильну камеру, яка підтримує достатньо низьку температуру. І холодильні прилавки, знову ж таки, підтримують температуру, яка дозволяє не розморожуватись рибу. Якщо вона вже розморозилась в безпосередньо в роздрібній мережі, ну це як виключення можна купувати, тому що ніхто не може вам гарантувати. В замороженому стані ви не зможете відрізнити рибу, яка багато разів заморожувалась, від тої, яка один раз розморожувалася. А ось кажуть, там натиснути на тушку, поглянути на очі, це нічого не дасть. Так, погляньте на очі, тільки якщо риба охолоджена або жива риба, то ми можемо поглянути в очі її, щоб побачити, чи там нема паразитів, тому що бельма не повинно бути, повинна бути луска блискуча, зябра повинні бути рожеві. Але все це стосується риби охолодженої і живої риби. І, звичайно, перевагу їй треба надавати в першу чергу. І розвивати саме цей сектор. Зараз на це робиться багато зусиль. І кредитування нібито буде у нас для того, щоб ми з вами споживали саме рибу живу і охолоджену. А от якщо риба заморожена, тут ви можете дивитися лише, ну, по-перше, на стан тих прилавок, морозильних камер, де реалізується. І вони, ясно, що вони повинні бути чисті, що вони не повинні мати ніяких сторонніх запахів. Це для риби особливо актуально, тому що риба такий делікатний продукт. Якщо ми не будемо слідкувати, тут же будуть сторонні запахи, які будуть передаватися цій рибі. Звичайно, дивимося на зріз. Якщо це вже багато разів заморожували, то перша структура буде нерівномірна. А щодо кісток? Ми ж на зрізі бачимо, думаю, кістки. І, можливо, який там, не знаю, який колір повинен нас насторожити? Якщо щодо кольору, ви можете не побачити, якщо вона заглузована. Якщо ж видно, то першу, так, звичайно, ми бачимо, на зрізі ми бачимо, принаймні, якщо це зіпсовані жири, риба почала псуватися, то ми, по-перше, бачимо жовтий колір, який не дозволяється, щоб він проникав в м'ясо. І взагалі цей колір, ми від нього повинні застережливо від цього продукту відходити, якщо ми бачимо. Крім того, якщо ми бачимо, ну, скажімо так, неакуратні зрізи, це говорить про те, що виробник не дуже намагався задовольнити потреби споживача, не дуже підтримує свій імідж. Ну, якщо бачимо, що кістки дуже на зрізі виступають, то значить риба вже усихала, певний час зберігалася. Теж, звичайно, ми таку рибу не будемо купувати. Якщо ми бачимо недбале розбирання риби, тобто є ще залишки, коли ми купуємо там такі, ну, не поширені столові риби, там на вагах, і бачимо, що вони недбало розібрані. Оці залишки чорної плівки, нутрощів. Це теж говорить про те, що риба зберігалася і готувалася до реалізації, можливо, в неналежних умовах, або не дуже виробник піклувався для того, щоб задовольнити наші потреби. Дивіться, пані Олено, говоримо про те, що є риба охолоджена, є риба морожена. Водночас не можемо забувати і про іншу класифікацію. Це риба річкова і риба морська. Я так розумію, у кожної з цих категорій є окремі небезпеки, які підстерігають наших глядачів-споживачів. Тобто. Звичайно, звичайно. Риба річкова або ставкова риба, прісноводна риба. Переваги її в тому, що вона принаймні повинна бути свіжою. Повинна бути абсолютно свіжою, вона повинна зберігатися, як правило, довше місяця, тому що ось наші безпосередньо виробники знаходяться поряд з нами, ставки річки. Але, звичайно, по-перше, кістки. Для цього, що ми говоримо про те? Ми говоримо про те, що, ну, необхідно технологію. От зараз ми розробили декілька програм по прісноводній рибі, по морській, які передбачають технології переробки. Виймання, є багато у нас ліній, в тому числі відомі німецькі лінії по вийманню
і зменшенню кісток у кістковій рибі. Тоді, відповідно, така риба може вже реалізуватися, рекомендуватися для шкільного харчування, для дитячого, якщо вона буде без кісток, тому що це наша свіжа. Недоліками також риби прісноводної те, що вона, якщо ми не знаємо, з якого місця рибу виловлена і доставлена, вона може бути заражена гельмінтами, інвазійними захворюваннями. Але ми з вами говорили, тут абсолютно правильно ви сказали, можна подивитись її в очі. Якщо там нема бельма, якщо вони прозорі, заморожувалися, то, відповідно, риба буде якісною. Щодо морської риби, переваги... Секундочку, поки не перейшла до морської, з приводу річкової і зі ставків, запах мулу, він повинен насторожити? Чи це нормальний запах для річкової риби? Ні, це абсолютно ненормальний запах для річкової риби. Я таку рибу, як правило, не купую, не споживаю, не люблю. Мабуть, і багато хто не любить. Проблема в тому, що такі ставки необхідно очищувати. Не повинен бути запаху мулу. Це говорить про стан води, говорить про стан ставка. Якщо не очищується, не проводиться біомеліорація, не проводиться очищення ставка, не контролюється якість води, то ми будемо мати таку проблему. А за інших умов, звичайно, ця риба буде свіжа, і вона не повинна мати ніяких сторонніх запахів, в тому числі запах мулу. Тобто ми фактично, не роблячи аналіз води в лабораторії, маючи запах мулу, це вже нас насторожує. Ми маємо, думаємо про те, що десь там є проблеми. Але принаймні, в будь-якому випадку, ця риба повинна супроводжуватися сертифікатом походження, посвідченням якості. Ми повинні з вами знати, купуючи рибу, от, наприклад, прісноводну, річкову, повинні знати, звідки вона надійшла, з якого регіону, з Черкащини, Кіровоградщини, з Полтавщини, звідки? З будь-якого регіону, з Одещини, там теж є в нас рині, такі відомі, Кагул, Картал, надзвичайні водойми, найбільше в Україні, які дають рибу надзвичайної якості, без будь-якого запаху. Але ми про це повинні знати. Якщо це риба заморожена прісноводна, то вона, звичайно, повинна реалізуватися, ну, до місяця однозначно. У нас залишилось не так багато часу, буквально хвилинка, і якщо підбивати підсумки, скажіть, будь ласка, топ-5 порад при виборі риби. В першу чергу звертаємо увагу, якщо риба у нас глазурована, звертаємо увагу на якість поливи, глазури. Тобто перше це очі. Так. Якщо риба маркована і упакована, звертаємо увагу на повноту і якість маркування, тому що це нас забезпечує від фальсифікації. Якщо риба прісноводна, в першу чергу намагаємося побачити, це наші права, посвідчення якості, сертифікат походження. Якщо риба морська, звичайно, аналогічно, проте морська може бути упакована, і, відповідно, на маркування містить уже певну інформацію по даному питанню. І обов'язково, з чого ми з вами починали, звертаємо увагу, де купуємо, який стан холодильних, заморожувальних камер, яка, що реалізує цю рибу. Тому що риба потребує стабільного, безперервного холодильного ланцюга, стабільної температури. Тоді вона буде сприяти позитивно на наш мозок і розвиток. Ще ж, пані Олено, дуже дякуємо вам за те, що сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо вам за корисні поради. Я ж нагадаю, що про те, як правильно обирати морожену рибу, нам розповіла Олена Сидоренко, професор кафедри товарознавства, управління безпечністю та якістю Київського національного торговельно-економічного університету. Тим часом стрілки студійного годинника показують 9 годину ранку. А це означає, що свіжу порцію новин на ваш розсуд готова представити Юлія Боднар. Далі слово саме їй. Доброго ранку, маю довірку свіжої та актуальної інформації. Охоче поділюся із вами. Традиційно почнемо із найактуальнішого. Збройні провокації на сході країни не припиняються. Зокрема, за минулу добу бойовики 22 рази відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Маріупольському напрямку зафіксовано 16 обстрілів. Противник порушував режим тиші в районах Мар'їнки, Гранітного та Павлополя. Там проти українських захисників терористи застосували гранатомети, кулемети та стрілецьку зброю. По Мар'їнці окупанти, окрім цього, додали ще й вогонь з мінометів калібру 82 мм. Дещо спокійніше було на Донецькому та Луганському напрямках. Там бойовики застосовували переважно кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. На Донецькому напрямку зафіксовано 4 обстріли. Під ворожим вогнем з бойової машини піхоти, гранатометів, кулеметів великого калібру, стрілецької зброї опинилися захисники Новгородського. А по укріпленням Збройних сил України в Авдіївці вели вогонь з мінометів 82-го калібру. На Луганському напрямку зафіксовано 2 порушення режиму тиші.
Поблизу Трохізбенки опорні пункти сил антитерористичної операції зазнали обстрілів з кулеметів великого калібру та гранатометів різних систем. СБУ викрила у Світлодарську на Донеччині казино, де вербували бойовиків. Зловмисники запрошували до грального закладу, замаскованого під інтернет-студію, переважно наркозалежних. Після того, як ті програвали великі суми грошей, ошуканим жертвам пропонували відпрацювати борг, взяти участь у бойових діях проти українських підрозділів на боці терористів. У разі відмови вербувальники погрожували боржникам розправою. А тих, хто приставав на пропозицію, у нічний час переправляли на човнах до тимчасово окупованої Горлівки. Загалом на блокпостах у Донецькій області протягом минулого тижня поліція затримала 6 безпосередніх учасників незаконних збройних формувань та 17 осіб, які підтримували зв'язки з терористами. Україна готується до виходу зі складу СНД. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. За його словами, наразі розробляються окремі угоди взаємного визнання дипломів та виплати пенсій. Нагадаю, 17 вересня українське МЗС зробило жорстку заяву щодо дій структур СНД та висловилося проти головування Росії. Виявити у глибинах морського простору ворожі підводні човни, міни, торпеди і навіть плавців-диверсантів. Непрості військові завдання допомагає вирішувати спеціальне обладнання, а прилади, за якими вже полюють чимало військово-морських держав світу, виготовляють українці. Київський науково-дослідний інститут гідроприладів. Зараз в інституті просувають ідею створення комплексної рубіжної системи захисту морських кордонів нашої країни. Тобто система, яка зможе контролювати і повітряний простір, і водний одночасно, та підбивати напади ворога. Окрім вітчизняних військово-морських сил, новими розробками київських науковців зацікавилися й інші військово-морські держави світу, яких загалом 64. Їх приваблює якість наших новацій і ціна, яка у рази менша, ніж зарубіжні аналоги. За 60 років ми створили суттєвий науково-дослідний потенціал, і взагалі в світі є лише 5 держав, які вміють розробляти і виготовляти гідроакустичну техніку. А решта, 58 держав, є потенційними покупцями нашої продукції. Жодної копійки з державного бюджету ми не отримуємо. Ми свої ідеї, свої вироби, свої надбання продаємо за кордон, звідти отримуємо кошти. За рахунок цих коштів утримуємо підприємство і вкладаємо їх в нові розробки. Віялових відключень взимку не буде, запевняє міністр енергетики та вугільної промисловості Ігор Насалик. За його словами, в Україні значно збільшено обсяг виробництва електроенергії. База теплових генерацій в 2 рази перевищує потреби України. Крім того, на складах зберігається понад 1 700 000 тонн вугілля. Наразі підготовка до опалювального сезону повністю відповідає графіку, що був затверджений Кабміном, розповів Насалик. І вже сьогодні у київських школах, поліклініках, дитячих садках та інших закладах соціального напрямку розпочинається опалювальний сезон. Через похолодання мер Києва Віталій Кличко дав відповідне доручення ПАТ «Київенерго» і ТОВ «Євророконструкція». Голови районних адміністрацій, директори департаментів освіти і науки, охорони здоров'я несуть персональну відповідальність за підключення закладів соціальної сфери та належний температурний режим в них, наголосив міський голова. А влітку англійська від носіїв мови для школярів стане безкоштовною в рамках літніх таборів. Громадські активісти з 10 жовтня розпочинають набір заявок від українських шкіл, які готові прийняти до себе на літо волонтера-іноземця. Табір проводитимуть вже вдруге. Цього літа заняття відвідали 9 тисяч школярів. А в 2017 році до табору планують залучити 100 тисяч дітей віком від 10 до 15 років. Основною метою організатори називають не так вивчення мови, як виховання та розширення світогляду. Особливо це корисно школярам з маленьких міст та сіл, а також для школярів прифронтової зони. Їх на навчання відправлятимуть в інші регіони. Бажання знову організувати у себе табір виявили всі 127 шкіл, які приймали волонтерів цього літа. До речі, Міносвіти готові відзначити ці заклади. У нас зараз в рамках співпраці з урядом Китаю в Україну надійшло 23,5 тисячі комп'ютерів. Які отримують комп'ютери, є ще всі ці 127 шкіл, які взяли тоді на себе цю сміливість
організувати літній табір. Школа надає, перш, це мотиваційну роботу, чому школа хоче прийняти волонтера, чому це буде корисно. По-друге, це пакет інформації від вчителя, тобто від команди вчителів, які будуть фактично працювати в таборі. Їх особиста мотивація і їх знання англійської мови, тому що всі тренінги ведуться англійською мовою. І фактично бажання прийняти волонтера. Це домовленість з однією з родин, яка є в школі, про те, що волонтер зможе перебувати саме жити в родині. Здолати негоду себе та київські пагорби. У столиці напередодні відбулася наймасштабніша біглова подія року – сьомий київський міжнародний марафон. Попри негоду у Києві, на його старт вийшли близько 7 тисяч учасників з 50 країн світу. Дистанції пропонували на будь-які смаки – від 100-метрівки для дітей до, власне, марафонських 42 кілометрів 195 метрів. Учасників найбільшої дистанції власним прикладом надихав київський міський голова. Перед стартом на 42 кілометри Віталій Кличко привітав спортсменів та особисто дав відмашку. Сам же мер вирішив пробігти 2 кілометри. Не буду бігти на перемогу, я дам можливість, я вже багато чого вигравав в своєму житті, і дам можливість вигравати, не хочу забирати. Але з великим задоволенням прийму участь і закликаю всіх також приймати участь, тому що найголовніше, що у нас є, це здоров'я. Дуже гарні емоції. І для цього нема поганої погоди. Тобто хтось буде скаржити, що сьогодні дощ, що не так тепло, що вітер. Ні, погода дуже добра. І буде жарко. Через пів кілометра буде всім жарко. Про погоду взагалі не думав. Ну, це не... не то, на що потрібно звертати увагу. Все круто, все на вищому рівні. Вітер нормальний. Рекомендую, всі, хто сьогодні не прийшли, ви реально багато втратили. Приходіть в наступний раз. Наразі це все. З новин більше від команди СТН. Не пропустіть рівно о 13-й. Тоді, власне, і побачимось. Ну, а просто зараз продовжуйте це ранок у гарній компанії Дениса та Насті. Що ж, Юлечко, навіть не сумніваюся, глядачі о 13-й з нетерпінням чекатимуть на свіжу порцію новин у твоєму викладі. Тобі ж бажаємо гарного дня, попри те, що за вікном не надто сонячно і дощить. Нехай це тепло не засмучує і все одно дарує гарний настрій, позитивні емоції і, звісно, тепло. Вам вдалого завершення ефіру, лише цікавих розмов, звісно, гарного настрою. До зустрічі завтра рівно о 7:00. До зустрічі. Дякую, Юлечко, до зустрічі. Нас із Настою до завершення ефіру залишається не так вже й багато часу, тому вашу увагу закцентуємо на головному. Насамперед, наша Іванка Слободянюк розповість про школу урбаністики, де представникам муніципалітетів розкажуть, як покращити рідне місто. Завершувати будемо весело, адже чекаємо у студії на заслуженого артиста України Юрія Рудченка. Актор розповість, як гумор допомагає у житті і, звісно, не залишить нас без кумедної історії. Обіцяємо, вам буде дуже цікаво, тому перемикати не радимо. Арабські Емірати – дивовижна країна. Менш ніж за 50 років із підлеглого Великобританії шейхства вони стали незалежною процвітаючою державою, відомою на увесь світ своєю розкішю. Абу-Дабі є найзеленішим містом в ОАЕ. А ще його називають Манхеттеном Близького Сходу і маленьким Нью-Йорком. І це не дивно. Опинившись тут, можна побачити сплетіння східних традицій із сучасною архітектурою мегаполісу вируючого життя. Найважливішою віхою в історії розвитку міста став 1958 рік, коли поблизу Абу-Дабі були виявлені перші великі нафтові родовища. Місто стає організуючим центром нафтовидобутку країни. Якщо на початку 60-х років Абу-Дабі був маленьким рибальським поселенням, то через 30 років він перетворився на мегаполіс з широкими проспектами і масивами хмарочосів. Особливо інтенсивне зростання міста почалося в 1968 році, коли був прийнятий п'ятирічний план розвитку. Розвиток і українських міст – одне з найважливіших питань сьогодення. Докладніше про заходи, які відбуваються в Києві, щодо комплексного планування українських міст, вже готова розповісти наша журналістка Іванка Слободянюк. Вона вже з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку, Іванко. Ну і, власне, розповідаю, що таке школа урбаністики, хто братиме в ній участь і які питання будуть обговорювати. Так, і знову доброго ранку, студіо, доброго ранку, Україна. Я зараз знаходжуся за адресою Лавська, 16, і тут сьогодні будуть розпочинатися курси урбаністики. А саме о котрій годині вони сьогодні будуть відкриватися. Та вже більш детальніше, скільки вони будуть тривати і як саме вони будуть проходити, розповість Ірина Озимок, менеджер програми «Місцевий економічний розвиток». Доброго ранку, Ірино.
Доброго ранку. Нам дуже приємно, що фонд Western NIS Enterprise Fund вже вкотре підтримує школу урбаністики Connections. І дуже приємно зазначити, що вона переросла з таких тематичних студій, які були впроваджені раніше цього року, до вже такої повноцінної школи урбаністики, яка буде тривати 10 місяців, яка буде в собі поєднувати онлайн і офлайн навчання. І цього разу надзвичайно приємно, що вона зорієнтована не лише на активістів, але і на людей, які представляють, працюють в департаментах архітектури, містобудування в різних містах України, для того, щоб вони і далі впроваджували ці знання, які вони здобудуть в рамках навчання на роботі. Саме тому ми їм даємо можливість навчатися онлайн, а тоді на тиждень приїжджати на сесію до Києва. І вони працюватимуть з іноземними менторами, як і в попередні рази, що, в принципі, дасть їм такий міжнародний досвід. Що ж, дякуємо вам, дякуємо тобі, Іванко. Нагадаю про навчальну програму з комплексного планування міста, яка стартує в Києві, розповідала наша журналістка Іванка Слободянюк. Але перемикати не радимо і закликаємо вас залишатися із каналом Європейської столиці, адже буквально за лічені хвилини до студії «Ранку по-київськи» завітає заслужений артист України Юрій Рученко. Будемо говорити про те, як гумор допомагає у житті. І, звісно, не обійдемося без кумедних історій, тому не перемикайте, ми повернемося за лічені хвилини. Дякуємо, що не перемикаєте. Для тих, хто щойно долучився, нагадую, ви дивитеся «Ранок по-київськи» на каналі Європейської столиці. Отже, сміх – це загадка природи. Ми знаємо безліч його корисних властивостей, але поки не можемо відповісти на найголовніше запитання – навіщо природа нагородила нас сміхом? Утім, дещо про сміх нам таки відомо. Наприклад, американський невролог Вільям Фрай з'ясував, що від сміху у крові збільшується кількість антитіл. Таким чином він зміцнює імунітет. Тож, з точки зору еволюції, почуття гумору – результат відбору, оскільки воно є ознакою високого рівня інтелекту і творчих здібностей людини. Що таке гумор та як його поєднувати із акторською діяльністю – про це поговоримо із Юрієм Рученком, заслуженим артистом України, актором і гумористом. Доброго ранку, пане Юрію. Добрий ранок, пане Юрію. Ми знаємо, що ви навчались в Карпенка Карго, в акторській майстерні Бориса Ставицького та Юрія Олененка. Чи були вони для вас кумирами і взагалі кого вважали кумирами, на кого рівнялися при початку своєї акторської діяльності? Завжди майстри, вони кумири. І ми завжди казалися, школа Ставицького, хоча школа акторська школа – це просто викладач був Борис Петрович Ставицький і Юрій Олександрович Олененко. Вони прийшли, молоді викладачі, вони якраз приїхали з Харкова. Молодими Борис Петрович працював спочатку в театрі Лесі Українки, а потім він працював в театрі Франка. А Юрій Олександрович, він прийшов і викладав спочатку сценмову, потім він був другим, у нас він був другим викладачем на курсі, а потім і був деканом кінофакультету. Я закінчив кінофакультет. Це був, здається, шостий чи п'ятий, чи шостий випуск кінофакультету. Зараз акторів не випускають на кінофакультеті. Зараз немає такої кафедри. Власне, пане Юрію, якщо порівнювати навчання на кінофакультеті, скажімо, на акторському факультеті у ваш час і сьогодні, чи чимось різниця, чи ось принципу Станіславського, вони завжди залишаються актуальними? Я не знаю, як це може бути. Ну, нічим, я зараз не знаю, як викладають в театральному інституті, я давно там не був. Ті ж самі лишилися завдання, ті ж самі навчити людину, навчити вільно ходити по сцені, вільно говорити текст, вільно спілкуватися з партнерами. Ну, це головна задача, тому що актора навчити, навчити його акторству, можна підказати, як бути актором. А так що, якщо у нього є задатки, є такі. А якщо немає, то це все, це так глухо. Якщо говорити про самий початок вашої кар'єри, чому ви вирішили стати саме актором? Я розкажу. Я закінчив музичне училище спочатку, Черкасах, я сам Черкас. І думав вступати до консерваторії. Вступав до консерваторії, але я переграв руку, я баяніст, переграв руку і отримав 4 по спеціальності. А це вже все, 4 – це… Неможливо. Це гарна оцінка, але це вже непрохідна оцінка була. Ну, як один рік я викладав в музичній школі, як викладач був в Жашкові. Якщо мене пам'ятають там, чи в місті Жашков, то їм всім привіт від мене.
От. А потім я вирішив, я познайомився з хлопцями з театрального інституту. Вони кажуть, а чого ти не виступаєш до театрального інституту? А я так подумав, дійсно, я був капітаном команди КВН в училищі. А воно якось так щось воно пов'язано один з одним. Ну і вирішив спробувати. Я написав листа в театральний інститут. Що там треба для того, щоб вступати? Мені сказали, байка, вірш, проза. Проза, і щось там ще монолог. А, монолог ще, монолог, вибачаюся. Монолог. Ну я сам побіг в бібліотеках, почав, шукав, знайшов, сам готувався. І якось так з першого разу я вступив на кіноакторський факультет. Там було дуже багато людей вступало, дуже багато людей. Ну, бачите, знову згадуєте ось це формулювання кіноакторський, кінофакультет. Чому кіно, а не театр? А слави хотілося, ну як то душово. Не приховуєте, ось так і кажуть. Я ж молода людина, мені хотілося, щоб мене впізнавали всі, щоб мене знали, щоб дівчата. Ну це ж так. Хто ти? Актор кіно. А, актор кіно? Це вже це не просто актор там в театрі, актор кіно. І ще і хотілося б знімати, хотілося, щоб люди бачили, хотілося б порадувати батьків, щоб батько мене офіцер зразу сказав: ні, це не твоє. Це не твоє. Вони там всі п'яниці, і вони там всі гуляки, вони там все те саме. Я його поспитав, кажу, чекай, а шахтарі не гуляки, викладачі? Каже, теж гуляки. Я кажу, ну так от, що ти хочеш? І п'яниці, кажу, все. Ні, якщо є задатки, якщо є і бажання, перш за все, повинно бути бажання. Якщо бажання є, і якщо воно співпадає з можливостями, це вже взагалі чудово. Після закінчення Карпенка Карого, чи пам'ятаєте ви свою першу роль, якою вона була, які емоції ви переживали тоді? О, це перша роль, я зараз розкажу, це дуже цікаво. Не роль, масовка перша, перша масовка. А перша масовка була у кого, ви думаєте, у дружини Олександра Петровича Довженка. О, навіть так. Це в той час, коли я вступив до інституту, ми вже вступили, і якраз ще жили в гуртожитку театрального інституту в Лаврі. Ми ще тоді, кінофакультет був в Лаврі. І в той час Юлія Політовна знімала фільм по повісті, здається, Довженка, «Незабутнє». «Незабутнє». І нас, от прийшов другий режисер, хлопці кажуть, хочете знімати фільм? Ну, а як же, тому що для того ж ми вступали. І ми поїхали під Білу церкву, і там дуже... Ну, всіх нас, ну хто, фашисти, звичайно. Всі фашисти, всі повдягали, нам подали шмайсера, ми всі бігали, стріляли. Це ж так цікаво, коли тобі зброї в руках, ще там, що ти по-папах, ще форма така, яку, до речі, це форма у нас найкращих, це Хуга Бос, до речі, ну, форму придумав для німців, для Вермахту. От. І ми це ходили, я не знаю, там можна було і загинути навіть, тому що там і взриви ці всі, і гармати стріляють, хоч і голосним, але теж там позакладали і вуха, то все, ну, але цікаво. І вночі ми ходили дивитися, як там воно, що ж там воно, як це. Ну, це перші навики були такі кіно. Розчарування не було після цього, тому що таки масовка, можливо, хотілося якусь там другорядну роль. Не кажу про головну, а щось я таке. Я розумів, що після масовки буде щось воно трошки інше. Щось але велике. Я прийшов якраз так і. Ну, і хто, я думаю, хтось думає, зараз це музика, я заходжу на студію, зразу тут давай, а ну сюди йди, або сюди до нас знімати. Ні, до нас йди зніматися, ні. Ніхто тебе не запрошує, ніхто тебе нікому не потребує. Але був дубляж. І я дуже зацікавився дубляжем. Я багато фільмів дублював. І потім потихеньку, і почали з'являтися спочатку епізоди, потім ролі. І так оце, отак і це і досі живу. Також відомо, що ви гуморист. Скажіть, будь ласка, чи може гумор змінити життя? Я це хочу сказати для камери, не моя, оця камера моя. Я хочу сказати дівчатам. Дівчата, от ви зустрічаєтесь з хлопцем. Якщо в нього немає гумору, тікайте від нього. Він тобі занудить все життя. Це буде таке, щось страшне. А якщо людина з гумором, це вже можна жити. Це вже можна, фундамент для життя. Навіть коли тобі дуже важко, посміхнувся і все, стало легше. Власне, пане Юрію, дякуємо вам за таку прекрасну пораду. Ну, не знаю, скільки там від чоловіків поради, ну від жінок точно. І з вами погоджуюся не те, що на 100, а на 1000000%. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. Я ж нагадаю, що про свій акторський шлях нам сьогодні у студії «Ранку» по-київській розповів заслужений артист України Юрій Рудченко.
На цьому будемо ставити крапку. Дякуємо, що цей чудовий ранок понеділка розпочинали разом з нами. Тримайте зв'язок із командою «Ранку по-київськи» протягом дня. Для цього не забувайте заходити на нашу сторінку у Facebook. Там ви завжди знайдете багато цікавих та корисних порад, а ще сюжети та інтерв'ю, котрі могли прогавити. І вже традиційно наприкінці даруємо вам цитату дня. Цього разу від письменника та бізнесмена Роберта Кіосакі. Свого часу він сказав: «Виправдання – це брехня, яку ви говорите самі собі. Припиніть скаржитися і поводити себе як діти. Виправдання роблять людину бідним». Отож, годі скиглити, дивіться з оптимізмом у майбутнє і вирушайте на зустріч до своєї мрії.